До моменту повномасштабного вторгнення команда TVR не знала, що ми здатні навіть у цих умовах висвітлювати болюче, підтримувати тих, кому це потрібно, та говорити про важливе у прямих етерах. Відсутність світла, тепла, зв'язку та інтернету, постійні обстріли не змусили нас мовчати. Більшість наших проєктів знімались у студіях, а лише нещодавно ми запустили «Говори», де розказуємо надзвичайні історії людей. Ми готові йти, а точніше їхати далі. Сьогодні ми починаємо зйомки нового надзвичайно важливого документального серіалу про життя міст під час війни. Хтось чує про них у новинах, гортає фото зруйнованих будинків і уявити не може, як там живуть ті, хто підтримує, відбудовує і служить на місцях. Ми їдемо, щоб побачити все на власні очі і показати вам. Тож, як ви там, Харків? Тим часом російський спецназ прорвався у Харків. У Харкові ситуація залишається складною. Місто усю ніч відбивало наступ. І вже 6 годин, як у Харкові, йдуть обстріли. Спочатку гатили градами, а з о 4:45 у небі над Харковом літають бомбардувальники. Харків. Місто здригається від вибухів, там немає води, проблеми зі зв'язком. Від Харкова до кордону з окупантами було всього 40 кілометрів. Найбільший удар на себе взяв район Салтівка, що з початку війни був обстріляний настільки сильно, що зараз схожий на декорації фільму. Там дуже тихо і де-не-де живуть люди, тому що їм просто немає куди їхати. У будинках немає вікон, води і опалення відповідно, тому більшість людей евакуювали звідти. Проте ці страшні місяці не забуде ніхто з тих, хто у той момент був там. Харків не був захоплений. Проте інші міста – Ізюм, Куп'янськ, Балаклія – були захоплені російськими військами. Вже на початку вересня 2022 року Україна почала масштабну контрнаступальну операцію. До вечора, 8 вересня, українські війська пройшли понад 50 кілометрів і вже були на околицях автомобільного та залізничного вузла Куп'янська. До 10 вересня Україна відбила Ізюм, припинивши військову окупацію в місті. До 11 вересня Російська Федерація залишила більшість раніше окупованих нею населених пунктів області, в тому числі Куп'янськ і Вовчанськ, де базувалася російська окупаційна адміністрація. Ми планували тоді з татом вранці їхати купувати книжки за ту саму 1000 Зеленського. А бачиш, а наші люди, вони поїхали там, де краще життя. Щоб дитина себе відчувала в безпеці, не звертали уваги на війну. Это будет оккупация, буду при оккупации, потому что все равно люди в благодати Божией будут нуждаться. Закончил институт и нашел работу только-только. В середині літа я зрозуміла, що я вигоріла зовсім, що в мене немає сил. Моя половинка, мне без него трудно. Я не готова была просто пожертвовать ним. Когда не думала, что война придет в мой город, вот так вот, и я буду тут так служить, и вообще работу свою брошу, потому что я очень сильно ее любила. До сентября месяца Харьков продолжали обстреливать. 12-15 прилетов в день. Яким Харків був до війни? Живим. В Харкові завжди було дуже багато людей, дуже багато молоді, через те, що ми маємо дуже потужні вузи, і до нас приїжджала молодь з різних куточків країни і навіть світу. І це дуже відчувалося. Дуже відчувалося, що місто молоде, місто талановитих людей. В нас дуже багато здібної молоді, яка показувала нам свої таланти на вулицях Харкова, на виставкових центрах, яка займала якісь призові місця на всеукраїнських, європейських і всесвітніх конкурсах. Харків неймовірно красивий. Він був і залишається і буде красивим містом. Це місто, яке підходить абсолютно для будь-якого віку. Для будь-якого і старі, і діти, і молодь завжди знаходили, що робити. Це місто неймовірно молодіжне. Неймовірний акцент робився для молоді. Спостерігаючи за всіма новинами, було неймовірно боляче дивитися на ті знищені споруди, якими ти начебто зовсім недавно проходила мільйон разів. Десь через 4 місяці у мене була змога потрапити в Харків, і я була неймовірно щаслива.
Але в той час була така нотка суму від побаченого, тому що з порівнянням до воєнного часу було дуже мало людей, дуже мало дорожнього транспорту. Місто наче було мертвим. Харків завжди був і залишається дуже сміливим і стійким містом. І це можна проаналізувати, виходячи з 2014 року, коли молодь Харкова виходила і відстоювала свою незалежність у складі України. Если говорить о том, каким Харьков был до начала полномасштабной войны, я могу с уверенностью сказать, что это молодежный город, в котором было много возможностей в разных сферах, чтобы молодежь развивалась, искала себя, как-то реализовывала как вне церкви, так и в церкви непосредственно. Ми у Харкові, на найбільшій площі Європи. Сьогодні тут шумно від автомобілів, гуляють люди. Звичайний грудень. Проте неспроста уся країна відтепер знає, що таке Північна Салтівка та наскільки великий ринок Барабашова. 24 лютого перша столиця хоробро прийняла на себе бій. І вже тоді жителі мільйонного міста зрозуміли, яке жахіття відбувається на їх вулицях. Журналісти назвуть Харків пораненим, але не скореним. Обстріляний центр міста покажуть у новинах всього світу, а обласна адміністрація знову буде у центрі уваги. Адже ще у 14-му її намагалися спалити фанати руського міра. А у перші дні в цю площу взагалі поцілила ракета. Через історії людей я спробую показати і розказати те, про що не говорили у новинах. Що відчували і що відчувають зараз ті, хто залишилися жити і служити тут. Я прокинулася о 8 ранку. Ми планували тоді з татом вранці їхати купувати книжки за ту саму 1000 Зеленського, а потім на другій половині дня я мала їхати на роботу. І коли почали, мені подзвонила мама, каже, Аня, почалася війна. Я дивлюсь чати, всі кажуть, що вони не будуть сьогодні на роботу. І в мене таке відчуття, типу, А, не може бути, Б, я не можу пояснити, в мене не було страху, просто якесь відчуття, що капець, ми живемо в знаменательне время. В війну. Да, були сильні вибухи. Я порадила з батьками, що мені робити. І вони сказали, йди до бабусі, яка жила тут на Студентській поруч. Я пішла, дивлюсь, виходжу на вулицю, купу людей. Просто таке відчуття, що половина Харкова пішла в магазин по яйця, молоко, хліб, а половина почала виїжджати. І були такі страшенні черги, типу в аптеки, за сигаретами, не знаю, за продуктами, що... я зрозуміла, що немає вже сенсу взагалі ставати в ті черги. Просто вони тяглися, там могло бути 200 людей в черзі. А в цей момент вибухи навколо? Вибухи. Вони були з тої сторони, з області, зрозуміло. І люди розуміли, що треба запасатись чим можливо. Ось. 23 лютого ми з друзями, якраз зустрічалися, дуже багато розмовляли, сиділи з подругами у кав'ярні і розмовляли про те, чи буде війна, чи ні. І всі казали, що ні, а якщо буде, то ми, що ми будемо робити, думали. Я нічого не думала, я думала, що війни не буде. Я була оптимістка. Але 24 лютого, коли я прокинулася, то я зрозуміла, що я почула вибухи. Я прокинулася від того, що я почула багато вибухів. Я лежала і думала, що мені це почулося. Я дуже хотіла, щоб мені це почулося. І дуже багато думала, лежала. Я тоді жила ще з дівчинкою. У мене двокімнатна квартира моя. І у мене моя подруга знімала кімнату. І я поки лежала, потім почула, що Яні моїй хтось дзвонить. Вона каже, да, мама чула, що вибухи. І ми з нею прокидаємося, думаємо, що робити. Якраз тоді Віталій Кисліця, наш капітан, записав відеоповідомлення до нашої команди. І він якраз допоміг мені зорієнтуватися і зрозуміти, що мені робити. Тому що він сказав дві головні речі, які мені дуже допомогли потім. Він сказав, перше, запасіться там їжею і водою. У мене якраз питної води залишалося дуже мало на ранок 24-го. І другий момент, він мені сказав не осуджувати тих, хто поїхав. І це стало теж таким дуже важливим для мене, тому що вже 24 лютого дуже багато хто зібрав речі з моїх знайомих, просто поїхав, і це моментально. І
це було важко. Ну, і мій ранок почався з того, що ми пішли за водою питною, ми 2 або 3 години стояли за водою, паралельно були якісь також звуки вибухів, це було все в новинку, це було страшно. Але продукти в мене були, тому що потім ще трохи почався там дефіцит продуктів, але, слава Богу, то в мене були якісь запаси. І оцей перший період, в принципі, з водою, що я набрала, і з їжею було норм. В цей же день, 24 лютого, Яна, з якою я жила, вона зібралася і поїхала до батьків Харківської області. Ти залишилася, виходить, сама? Я залишилася одна, але також моя двоюрідна сестра жила зі мною в одному будинку. Я на 4-му поверсі, вона на 2-му. І вона прийшла до мене, їй було страшно, і деякий момент вона залишилася зі мною, але це була для мене не стільки допомога, скільки я розуміла, що їй потрібна підтримка. І у мене нібито... Можливість служити. Да. Ну, з одного боку так, але через місяць, живучи з сестрою, просто сестра так прийшла, залишилась, ну, якби все. Вона жила на мій продукт, вона жила там повністю. Я вирішувала якісь ситуації за мене, бо в мене сестра така в глибокій депресії, дуже ще до війни була, а зараз взагалі дуже в важкому стані. І мені треба було ще її витягувати, себе підтримати, її витягувати. Ну, на самом деле мы не какие-то герои. Бывает, нам звонят, вы молодцы, что вы остались свои герои. На самом деле нет. Мы так точно же боялись, переживали и собирались уезжать. У нас были уже готовы наши чемоданы, дети. Так получилось, у нас 4 дочерей, они все уже замуж, свои семьи. 2 семьи выехало, 2 тоже оставались с нами. Мы собрались, легли спать, все, утром просыпаемся. Я говорю, Наташенька, сейчас она выйдет, как у тебя настроение? Она говорит, у меня Бог такой спокойствие послал на сердце. Никуда ехать нам не надо. И у меня то же самое. Я говорю, у меня, значит, то же самое. Хотя были переживания, были волнения, были страхи. Ну, вот так вот Господь дал такую вот милость нам, що нам нікуди виїжджати не треба. Ми поняли, що нам потрібно залишитися здесь. Тобто жодного дня не було такого, що ви виїжджали з Харкова? Ви все весь час тут? Да, мы остались здесь. И вы знаете, действительно, вот я в этом видел, у каждого для Бога свой путь. У нас путь был такой, действительно, что нам нужно было здесь остаться. Но у меня была паника. Я была первой из тех людей, которые хотели отсюда уехать. Вот. Но где-то через неделю после того, как началась война, я поняла, что я буду тут 100%. И мы начали ездить по Салтовке, по таким районам. Рогань, Салтовка. И возили просто людям еду и воду. І горілки такі, типу, просто всі це вже був який день, ну, коли це було? Мы начали 29-го ездить. 24-го началось, мы начали 29-го и ездили до мая. Вот по городу, до мая ездили и не переставали. Просто потом люди уже привыкли к этому, и мы такие, типа, просто привозить продукты и уезжать, это типа одно. А у нас появилась как бы такая идея, что мы привозим и продолжаем работать с этими людьми. Поэтому ми вирішили, що просто не будемо так їздити. В цей час, в перший же день, наш пастор о 8 ранку вже зібрався з командою і сказали, що ми маємо готувати церкву до того, щоб людей, ну, типу, ми могли приймати людей, які могли б у нас зупинитися. І перший день, коли я була в бабусі, тут був такий кіпіш. В Благодаті там вже робили спальні місця з стільців, з скамеїк. Там збиралися люди, які живуть на Салтівці. У нас тоді в перший день було може більше 100 людей, коротше, в підвалі церкви. Ваша церква знаходиться прямо на Салтівці? Так, да, прямо на Салтівці. Одна станція метро до Північної Салтівки. Ось. І через те, що в звичайних підвалах насправді були страшні умови, то наш підвал церковний, цокольний поверх, він був взагалі типу як 5-зв'язочний отель. Там був душ, там були туалети, там була можливість приготувати собі їсти, тому що є кухня. Тому багато людей з району просто збиралися до нас і мали можливість хоч якось перебитися. Наша церква робила дуже багато виїздів на вокзал, вивозили людей, які готові були виїхати, а якщо людина хотіла залишитись, то вона могла спокійно жити в нашій церкві. Отак якось. І перші 3 місяці, до кінця весни, в нас жило близько 50 людей. Таке враження, здається, що це для тебе як пригода була. Не відчулося
того, що тобі було страшно, що у тебе була паніка, її не було, чи ти про неї просто не хочеш згадувати, говорити? В перший день в мене її не було. Це дуже дивно, тому що, в мене просто, я не знаю, мені здається, Бог дав таку якусь фішку в голові, що коли якась стається страшна штука, там я ламаю ногу, наприклад, я це сприймаю як історію, яку можу розказати. Типу, як пригода. Але насправді важко було, але було, може, через вже тиждень, через 2. Насправді, перші тижні ми жили на адреналіні. Я не можу, навіть пояснити словами, що ми відчували внутрішньо. Просто велика купа енергії, яка дере тебе зсередини, багато якихось таких емоційних зашкалів, переживань. А почала відчуватись важкість, коли почали виїжджати наші друзі. У нас церква, більшість церкви, мабуть, виїхала в перші кілька тижнів. І якщо на початку, в перші дні в церкві, коли ми перебували, у нас було там людей 20-30 молоді, ми сиділи всі чай пили, ми просто бачили, як з кожним днем, то ще одна частина молоді виїжджає ще, і нас залишається 3 каліки. І от коли остання людина, яку вмовляла залишитись, бо тут буде чим займатися, вона виїхала, у мене було таке відчуття відчаю, що я була впевнена, що я маю залишитись. Інші люди мали інші внутрішні розуміння Божого поклику. І от тоді було дуже важко. У нас в церкві є 3-й поверх, і він слугував такою молитовною кімнатою для мене, коли мала просто виридати і сказати Богу про те, що відчуваю, тому що було таке відчуття, що є Бог, є ти, а все інше взагалі від тебе не залежить. І ти просто живеш в цьому моменті, але не знаєш, що буде в тебе завтра. Але цей важкий період, він почався, мабуть, на кінець першого тижня, і тривав, може, місяць. Для тебе це саме виїзд близьких тобі людей став найбільшою кризою в той момент? Чи, можливо, їжа, вода? Ні. Їжа, вода, воно реально сприймалось, мені здається, для молодої людини більше як пригода. В нас дійсно були проблеми тоді з провіантом. Я пам'ятаю, що в перший день ми дзвонили нашому хлопцю з молоді, каже, і просто замовляли: купи нам, будь ласка, консерву таку-то. Коротше, ми просто намагалися витратити нашу налічку, яка є, просто на продукти, тому що ми не були впевнені, що це буде потім в магазинах. Заходиш в магазин і чисто прилавки пусті. Я думаю, багато хто з цим стикався. Був такий ажіотаж. Але, ми розуміли, що Бог про нас потурбується. Я Богу молился, думал уезжать. Я закончил институт и нашел работу только-только. И когда началась война, сказали, что фирма выезжает во Львов, и у меня есть выбор. Меня увольняют, хотя я проработал там только месяц, или я уезжаю и работаю во Львове. Я помолился недельку, поговорил с родителями, с пастырем и просто решил остаться, помогать. Клас. І я так розумію, що ось цей район, ми зараз на Північній Салтівці, це найжорсткіша точка, і ви тут служили? Да, мы в начале войны, в середине и до сих пор ездили поначалу каждый день, сейчас так раз в неделю, искали людей, которых нужно эвакуировать, или они нас сами находили, и завозили продукты, воду. Я так дивлюсь, знаєш, на ці будинки, і я спочатку думав у тебе запитати, який найжорсткіший ти бачив руйнування, що найгірше було, але я так бачу, отак подивимося, ми навіть тут, такі картинки, що не наче декорації з фільмів, але це була реальність. Yeah. Ти до неї звик? Чи тебе все одно це ще приводить в якийсь жах? Приводит в ужас истории людей, которые рассказывают, например, как они сидели в подвале, и прямо в подвал залетал снаряд, и там... Вот даже, например, видно подвал, в который залетало, и, скорее всего, там были жертвы. И мы разговаривали с людьми, которые говорили, что, например, они сидят в одной части в подвала, залетают в другую часть подвала, и складывается дом, и, их соседи, они остаются под обломками. То есть тяжелее всего были истории людей, а то, что дым, огонь, это не самое страшное было. Що для тебе в цій ситуації дало надію? Зараз, тут зараз спокійно, тут зараз нікого немає, тиша. Я бачу, що працюють люди, забивають вікна.
Що для тебе в цій ситуації дало тобі надію не зупинитися навіть від тих самих історій людей? Ну, поначалу, честно говоря, просто делал лишь бы делать, потому что если сидишь там в церкви, в подвале или дома, ты просто думаешь, представляешь, там Бучу вспоминаешь, Ирпень, думаешь, что в Харькове такое будет вот там через неделю, и оно так тяжело становится. А когда что-то делаешь руками, когда там устаешь, так что дома просто падаешь вечером, то оно как-то легче живется. А потом, наверное, через месяца 2 после начала войны, вот это случилась первая победа. Освободили Циркуны, это вот за 5 километров буквально отсюда. И я помню, как мы собрались в подвале, и все просто плакали на коленях, там говорили «Аллилуйя», молились все Богу, даже и те, кто Бога никогда не знали. Просто 100 человек собралось, мы ликовали, и это был луч света у нас. Перші 2 дні мене було як в тумані, я не могла вийти з дому, я боялася дуже. Потім зрозуміла, що я як християнка маю щось робити, що я не можу просто так сидіти вдома. І мені тоді написала жіночка, з якою ми ходили до церкви разом, її звати Свята. І вона якраз хотіла, вона на машині і думала скуплятися, там їхати у супермаркет, якісь шукати продукти, щоб запастися, щоб був якийсь запас на чорний день. І я тоді сказала: Свята, давай я тобі допоможу, все одно мені нічого було робити. Тобі вже не було в той момент страшно, чи це якраз було те, що допомогло тобі позбавитися того страху? Я думаю, що те, що допомогло би. Я розуміла, що я не зможу. У мене не той характер, щоб сидіти просто вдома, нічого не робити. Я звикла завжди віддавати навіть інколи більше, ніж було. І я зрозуміла, що я хочу чимось служити в цей період важкий, тому що розуміла, що дуже багато людей в хаосі зараз в місті і не знають, що робити. І десь там на 2-й, на 3-й день війни ми з нею почали їздити по супермаркетах, відстоювали великі черги, бо було мало продуктів. І дефіцит вже тоді був на 3-й день. Да. Хліб пропав одразу. Десь тиждень хліба взагалі не було. Яєць, муки і все таке подібне теж дуже довго не було. Через кожні 2-3 дні ми їздили в супермаркет, вона на машині. Вона, я і моя сестра. Ми стояли по 2-3 години в черзі, затарювалися. Потім ці всі важкі сумки, тому що зазвичай ми купляли багато. Ми купляли, не знаю, там круп, наприклад, там по 20 кілограм, якщо були крупи. І плюс до круп там ще багато чого. В сумі це виходило десь, мені здається, що 50-70 кілограм усього. І все це потрібно було перетягати нам вдвом. Звісно, що... У вас було всього 2, не було? Я, Свята і моя сестра ще допомагала. Хлопців не було ніякого. І ми приїжджали до супермаркету, це скуплялися, потім виносили з супермаркету в машину, грузили, і потім з машини вигружали. Все одно якийсь процес носіння важкого був постійно, і був у мене якийсь період, що я дуже багато важких сумок таскала, тому що ми зі Святою, коли ми, по-перше, Світі давали гроші з церкви, куди вона ходила, там пастор церкви, він якось там донатив або знаходив людей, які жертвували, надсилали Світі гроші, Свята мала змогу закупати продукти. Також мені паралельно почали писати мої знайомі, які також мені донатили кошти. І я також розуміла, що в мене є якийсь запас коштів, які я можу витратити на чужі продукти, щоб купити людям їжу. І ми так паралельно зі Святою скуплялися. І потім зробили із певних продуктів запас на чорний день, а інше все, що було таке ми почали роздавати людям. Я розносила тут по району потрошку. Тобто, вибач, я тебе переб'ю, ви спочатку робили для запасу цих на потім? Вирішили так, що потрібно зробити цей запас, тому що ми не знали, яка буде ситуація в місті, не знали, чого чекати. Це була ще зима або там початок весни, було дуже холодно, не знали, чого очікувати. І тому ми, в принципі, паралельно це робили. Ми і роздавати почали спочатку, і запас це робити. Потім ще до нас приєднався один хлопчина, і вже нам стало трошки легше носити сумки. Я допомагала
допомагала людям. Я заходила в чат волонтерів у Харкові і шукала там, які були потреби у людей, потреби тут на районі, ті, що я можу охватити. Який це район? Це Немишлянський район, він називається. Він такий досить великий, але я тут орієнтуюся, в принципі. І я розуміла, що коли у нас транспорт не ходив у Харкові зовсім, то все, що я можу допомогти, це пішки, кудись щось віднести, кудись щось зробити. І воно так було, що я через чат волонтерів знаходила якісь потреби людей, і я пішки відносила. Одна бабуся жила тут через будинок. Мені від мого дому йти пішки хвилин 30 до цього дому, але я десь один раз на тиждень відносила і продукти, відносила, що потрібно, там трошки ліків вона просила. Свєта також, вона знаходила людей, вона живе на сусідньому районі, на ХТЗ. І Свєта знайшла 2 дівчат, які теж були такі неравнодушні, і вони зібрали таку невеличку базу пенсіонерів, яким потрібна допомога. Це пенсіонери з звичайних будинків, яких вони зустрічали, може, в чергах в магазин, може, ще десь. І ці жіночки, вони просто обрали контакти людей, робили таку базу, вийшло там приблизно 100 людей. І десь раз на тиждень вони брали там, наприклад, 20 людей, і їм відвозили продукти. Наступного тижня ще іншим 20 людям. А на Пасху, коли була Пасха, то ми зі Світою подумали, щоб зробити якусь таку трошки глобальну, таку гуманітарну допомогу. Одна дівчинка, яка була зі мною в команді Янг коледжу на той момент, вона жила в Мерефі, і вона захотіла спекти пасок на цих людей. І в нас поклала там більше 100 пасочок. Ми зі Світою купили продукти, розфасували їх, там фасували по пакетах. І в нас вийшло, здається, якщо я не помиляюсь, десь 120 таких пакуночків, які ми потім передали людям. Більшу частину забрала Свєта, і вона передала там на район ХТЗ. І я по-своєму, у мене там було охват десь 20 людей, до кого я ходила, відносила або відвозила, то я передавала цьому. Чи були історії, коли ви стали друзями з тим, кому ти допомагала, чи тим, кому ти служила? Так, було таке. Була одна бабуся, вона живе також на цьому районі. Її покинула її донька, тобто вся її сім'я, її донька і онуки виїхали в перші дні війни і просто її залишили в квартирі. Вона не виходила з дому взагалі, і вона дуже хвора. І потрібні були серцеві ліки, а серцевих ліків у нас в аптеках не було, мені здається, майже до травня місяця. Я думаю, що ніяких серцевих, ніяких заспокійливих ліків в аптеках у нас взагалі не було. А їй були потрібні такі серйозні серцеві ліки. І у неї залишився тільки зять, який інколи приїжджав до неї. Ця бабуся виявилася віруючою. Я дуже здивувалася, що вона ходила до однієї з церков. Я не скажу, що вона глибоко віруюча, але це було якось приємно, що ми з нею змогли про Бога поговорити. І вона також хотіла мені чимось послужити. Перші рази, коли я приходила, вона пекла мені млинці або ладушки, то я розуміла, що це для неї важко, бо якби у неї і так сил немає, але вона витрачала останні сили на мене. І от перші періоди якби було нормально. Потім в якийсь момент мені стало важко з нею, тому що, крім того, що я до неї ходила десь раз на тиждень, вона мені телефонувала кожен день. І я розумію, що їй потрібно було з кимось поговорити, але її розмови, це майже завжди, вона виливала на мене весь свій біль, весь свій розпач, всю свою якусь злість на те, що її покинули. І коли в мене були сили це слухати, то мені було нормально. Але десь вже у середині літа я зрозуміла, що я вигоріла зовсім, що в мене немає сил інколи розмовляти по телефону зовсім, не те, що вислуховувати чиїсь проблеми. Я зрозуміла, що я вже на такому нулі. Я потрошки припинила, розірвала майже всі контакти. Зараз у мене залишилося тільки декілька людей, яким я допомагаю ліками. От в перші дні війни, коли було дуже напряженно, было непонятно, что и как. Люди, припустим, звонят нам, надо вывести людей. Мы так остались, Господи, употребляй нас здесь, мы готовы. Нам звонят люди, нужно вывести с Салтовки, там это район у нас, где были большие обстрелы. И, надо. Помолились, я поехал.
А оказалось, что там, в те районы, это как раз где были все обстрелы. Мы едем туда, все едут с Харькова пробки километров. А вы и навпаки. мы едем туда. Ага. Там нужно было забрать вещи, людей вывезти. И в том районе как раз во время войны отключили всю мобильную связь. Ага. Вот я нахожусь там, тут все стреляет вокруг меня, а моя жена дома, и у нас нет никакой связи. Мы решили, что вот началась война, мы друг без друга не должны быть. Если... Все поруч. Да, если погибать, то вместе уже. Да. И его просят, и я говорю, я с тобой поеду. Он говорит, Наташа, ты не можешь поехать, потому что там люди со мной сидят, и тебе просто нет места. Ну, понятно, это первый раз, когда в войну он едет без меня. Понятно, переживаю, но думаю, хорошо, окей, ну, есть связь. Буду звонить, буду спрашивать, что там, как там. Ну, пока до Салтовки, до Северной доехал, связь была. Но когда в тот район въехал, там, конечно, связь полностью оборвалась. Связи нет. И я уже время проходит 2-3 часа, связи нет. Я начинаю, понятно, переживать, волноваться. Но какие у меня мысли уже? Самые плохие. Что еще можно думать? Моя половинка, мне без него трудно. Я не готова была просто пожертвовать ним. Просто не готова, наверное, в то время было. А ви вивозили людей в якісь інші міста, чи як це відбувалося? Мы вывозили из опасных районов, это где были боевые действия, сюда, это в основном к нам в поселок. Ага, тут у вас є куди розміщати? Розміщати ми розміщали себе вдома. Люди були зовсім інші стали люди. Ви маєте на увазі ті, яких ви вивозили? Які тут залишилися. Сразу поменялись все ценности. Вот, припустим, тоже слушать мне, там мне нужно, тоже звонят, остались в Харькове старички, родители, дети выехали. Вы не могли бы их как-то вывезти? А у меня как раз получилось, машины нету, не могу. И слышит совершенно незнакомый человек мой разговор. Аж спрашивает, что там такое? Говорю, так и так, в Харькове остались старички, их нужно вывезти и не на чем. Он мне отдает свою машину. Ну, пусть там машина, конечно, не новая, все равно это машина. Всі ситуації. Да, как я, говорю, тебе верну? Разберемся, говорит. Дает машину, ключи, езжай, говорю, вывози людей. То есть настолько для людей уже неценно были машины. Может быть, мы с ними никогда не увиделись. Но я машину вернул потом, Господь возьми. Но сам факт, вот настолько люди были жертвенные, настолько помогали кто друг другу. Да, делились. Я просто розумію, що в тій ситуації гуманітарна катастрофа була дуже близькою, коли не було можливо що їсти, не було води. Як з вашої сторони, які випробування були у вашому служінні в цей момент, коли такие штуки траплялись? Ну, как-то мы так привыкли, нас родители, у нас всегда на запас был. Покупать, чтобы был запас. Наташина мама, она пережила войну, пережила голодомор. Навчила. И поэтому, да, навчила так нас, чтобы был запас. А другие люди как-то жили, вот, зачем? Шел в магазин, купил. И вот у них действительно нечего было кушать. И мы делились своим тем, что у нас есть. И до сих пор эти люди благодарны, они нас вспоминают. Після місяця треба було якось нагодувати людей, привезти гуманітарку. В цей час почали підключатися різні фонди, місії, церкви з Європи. І вони почали відправляти нам фури продуктової допомоги. І треба було зробити якось, вистроїти цю логістику, щоб розвантажувати їх, де їх розвантажувати, як це все роздавати. Ну, от така робота. До початку війни думали, що рашисти відключать нам зв'язок, мобільний зв'язок, тому ми в чаті навіть написали, на як ми будемо зв'язуватися там по раціям, яка буде частота і таке інше. Але вони це не зробили, у нас працював і мобільний зв'язок, і інтернет. Ми почали робити такі чати в телеграм-каналі кожного району. Ці чати з початку війни, вони стали дуже, там багато людей. Тобто це стали міські чати, де ми змогли комунікувати з людьми і збирати їх дуже швидко, знати їх потреби, знати, де з ними ми можемо зустрітися, куди відвести треба допомогу. Коли ви кажете «ми», це у вас була сформована команда, чи це ви говорите про церкву? Як відбувався цей процес комунікації, де ви брали людей, які будуть служити? Ну, із церкви залишилося небагато людей.
Але люди почали знайомитися зі своїми сусідами. Тобто, наприклад, в Високому тут працюють люди з одної вулиці, і вони роблять християнські справи. І взагалі я побачив багато цікавого за цей час, тому що багато віруючих поїхало з країни, зі своїх громад, але підключилися невіруючі люди. І я пам'ятаю такий цікавий випадок, коли один хлопець з цигаркою в зубах проповідав одній жінці, що треба виїжджати, тому що постійні обстріли, що це небезпечно. Я пам'ятаю, як він цитував з буття вірші, там, де він говорив, що дивиться, Бог створив звірей, а вона не хотіла виїжджати. Чого? Тому що вони там коті, собаки залишалися. Класика, так. І він говорить, дивіться, от Бог створив тварин з самого початку, і вони ж якось жили без людини. Тобто ви не переживайте, вони самі знають, як собі дати ладу. Трапилося те, що написано в Біблії, що у Бога є плани, і якщо люди, які він готував, вони поїхали, вони не роблять того, для чого Бог їх готував, то знайдуться інші люди, які будуть робити те ж саме. Мы в 2014 году начали ездить в зону АТО. Поселок Гранитное, это была наша точка, где мы постоянно служили. У нас там было 2 дома, есть. Один дом милосердия, там бабушки живут престарелые, и за ними следят люди, мы там их нашли, им дали работу. А второй дом, это был дом наш, в котором мы, когда приезжали, жили командой и собирали молодежки, всякие подростковые и детские служения. Проводили лагеря постоянно там. Для нас это, зона АТО была там. Сейчас она просто тут в Харькове, поэтому мы туда и не можем поехать, потому что там оккупировано. Вот поэтому мы тут. Ти кажеш, що в тебе на самому початку була паніка. Да. Навіть незважаючи на те, що в тебе досвід такого служіння вже досить великий, більше, ніж у багатьох. Мы когда туда ездили, там стреляли по графику, там типа в 7 утра, и то оно не так было, как тут, когда началось. Вот. Поэтому мы привыкли, и там люди спокойно жили, и мы когда приезжали, мы тоже как-то чувствовали себя в безопасности, что ли, потому что они говорят, так, они по договоренности, по графику стреляют, поэтому не бойтесь, все нормально. И они там в 7 утра, в 8 вечера стреляли, там в 2 часа дня. Це було щось інакше. Да, это было не так, поэтому тут была реально паника, что мы останемся зима, без света, без воды, без газа, без дома. Ну и все уезжали, и на почве этого, что вот вся церковь, у нас в церкви 800 членов, выехала половина, даже больше в начале, сейчас просто вернулись. Вот, поэтому был страх, что вот мы одни остаемся тут. Що відбулося, або момент, коли страх зник, або тобі просто вдалося з ним працювати? Я не знаю, как так получилось, но кто-то пустил мой номер по Харькову, что вот помощь, они могут помочь чем угодно. Просто мы начали помогать в своем районе, Высокий. Мы ездили по своему поселку, раздавали продукты, которые у нас были дома и которые у нас остались, и которые мы могли там поделиться с кем-то, кому там было тяжело. Это первые дни, хотя странно, что у многих людей не было какого-то запаса еды вообще на существование. И мы начали ездить по Высокому, а потом мне начали звонить с города, с Салтовки, с разных районов и говорить, пожалуйста, помогите, мы типа не выживем, приедьте, помогите, у нас дети, помогите нас вывести. И мы начали заниматься тем, что мы вывозили людей на автобусах. Мой папа помогал в этом, и наша команда. Вывозили людей на автобусах в Полтаву и в Днепр. Было много людей, прикиньте, один автобус, а туда залазит человек 40, обычно вот этот 9-местный, и все друг на друге, и я даже сама не понимала, как они туда помещаются. Вот потом, когда они высыпаются в Полтаве все, а люди стоят и говорят, как все туда поместились. И все ехали, и там собаки, и кошки, и просто. Вот, поэтому тогда я поняла, что вот я буду тут и помогать. До последнего. Потому что говорили, что Харьков тоже оккупируют, поэтому мы приняли решение всей семьей, что мы тут остаемся. Морально ви підготували себе до того, що ви будете в окупації? Нет, мы говорили, что Харьков оккупируют, но мы типа верили в то, что этого не будет. То есть, если бы это было, мы думали, что мы успеем выехать еще. Но для начала бы хотели помочь типа остальным выехать. Вот. Это такое решение, потому что как-то вот моя семья так спокойно восприняла вот эту всю ситуацию, что
Вот у меня тоже такое спокойствие пришло. Я из своей семьи сам больше паниковала, но потом как-то, я не знаю, как это произошло. Яким ти для себе бачила Харків під час от там квітень-травень? Я так розумію, що це твоє місто, і бачити його в тих умовах, в які його помістили, було не дуже легко. Яким ти його бачила? Сильным. Ну, представьте, это был где-то март месяц, мы приезжаем на Салтовку северную, а там стоит дворник, подметает то, что там разлетелось, стекла, и я смотрю на это и думаю, трэш. Реально просто, это как? Это такие сильные люди, это просто город, который выстоит просто как будто бы в любой ситуации, потому что Северная Салтовка, начались обстрелы, мы лежим на полу, и этот дворник стоит с этой метлой такой, ложиться или стоять, или уже умереть, или что делать? Мы говорим, ложитесь, вы мужчина, типа он говорит, да мне надо доубирать, тут мы такие обстрелы, лежащие на пол. Ну, короче, и для меня эти люди, которые вообще были тут и есть, и остались, для меня это сильные люди, и сам город. Чи були в тебе такі моменти, що ти зрозуміла, що щось нове для себе відкрила в собі ж? Вот, когда мы служили в зоне АТО. Для меня это было служение. Вначале я туда начала ездить, мне было 14 лет, когда я туда поехала. И для меня просто было интерес. Ну, поеду, посмотрю, что такое война. Для меня просто, типа, вот интересно. Не просто поехать помочь людям, а просто интересно это увидеть. Мои сестры старшие ездили, я думаю, ну, мне тоже интересно, я тоже хочу. Вот, когда мы начали там служить, я поняла, что вот это те люди, это те сердца, которые готовы сейчас нас слушать, которые готовы принимать Слово Божье, и очень много проделано работы с теми людьми было. И они сейчас создали там свою малую группу, там есть мини-церковь. Эти люди были совсем неверующие. На самом деле тяжело, потому что эти люди стали нам очень родными. Вот. И сейчас тут в Харькове я понимаю, что есть такие же возможности, и я такой человек, который могу людям нести Слово Божье, и потому что сейчас все открыто, типа вот для нас сейчас открыты все двери. Ты приезжаешь, есть люди, они готовы общаться, они готовы разговаривать, и мне казалось бы, ну все, сейчас тут полгорода будет с ПТСРами, и реально их надо будет психологически их спасать, их нужно будет рассказывать, куча надо гуманитарки. Город продолжал жить, двигаться, открывались новые заведения, открывались новые проекты, и все, он начал восстанавливаться. То есть даже такой парадокс был. Я когда приехал, с первым делом я поехал в парк, там, где мы живем. То есть это тот район, где, в принципе, практически не обстреливали. И воздушная тревога, люди гуляют, ребята катаются на скейтах, где-то сзади там работает ПВОшка. То есть город уже просто адаптировался. Як ти собі пояснювала, що ти маєш це робити? І те, чому ти маєш бути тут? Тому що я притримуюсь думки того, що місто живе, поки його рухають ось такі люди, як ти, як Свєта. В перші дні війни я для себе точно зрозуміла, що Бог мене готував до війни. Це у мене була якось Хоча ти в неї не вірила. В перші дні думка. Я не вірила, що ніхто не вірив, що вона почнеться майже. Але коли вона почалася, перше, що я зрозуміла, що Бог мене готував до цієї війни. Бо навіть 23 лютого, після того, як я поговорила з подругами про війну, я тоді ще залишилася в кав'ярні і читала книгу. І от якраз 23 лютого я читала про страх. У мене була дуже велика голова про страх, як з ним боротися, що робити. І коли я прокинулася 24 лютого, я зрозуміла, і подякувала Богу у думках, що це було від нього знак. Тому що в чомусь ця глава мені допомогла. На початку, у мене не поставало питання, де знаходити сили. Адреналін? Вона якось, не знаю, тримало. Я відчувала якийсь поклик від Бога. Перший місяць, мені здається, що я взагалі майже Біблію не читала і не молилася. І я не знаю, звідки в мене сили, тому що мені навіть не було з ким спілкуватися майже, тому що вже там перші 2-3 тижні і майже все моє оточення, до якого я звикла, всі мої друзі, вони поїхали з міста. Підтримувала, мабуть, переписки з людьми. Я дуже багато чатилася, і це прям, я постійно, у мене телефон був постійно в руках, бо я постійно моніторила новини, відповідала на повідомлення, писала сама, тому що я до війни була в підлітковому служінні, і там
перші місяці війни я дуже хотіла допомогти підліткам, тому що розуміла, що їм страшніше, ніж мені. І я ще намагалася сама писати дуже багатьом. І я просто жила з телефоном в руках, я паралельно відповідала, паралельно приймала повідомлення. І дуже підтримувала, коли люди саме мені писали, запитували, як справи. Да. Хоча це банально і здається, що що це такого, але я досі розказую про це в Інстаграмі, як важливо у людей, які залишилися в таких містах, запитувати, як справи, бо це дійсно їм так потрібно, це так важливо, тому що був певний момент, коли тільки це мене підтримувало на плаву і давало сили. Коли мені пишуть люди, просто яких я навіть мало знаю, але вони стабільно пишуть, запитують, як в мене справи, вони переживають, вони моляться за мене. Оце, мабуть, те, що зараз надає мені сили більше всього. А як довго тобі довелося шукати відповідь на це запитання, для чого я тут залишилась? На початку я не розуміла, для чого. Тому що більшу частину роботи, яка була, її робили хлопці. Там вони розвантажували гуманітарки, які почали приїжджати всередині весни. Вони там допомагали складати продуктові пакети. Наша церква купувала продукти, ми допомагали жителям Салтівки там. А що може робити дівчина? І тільки через певний час до нас почали завозити гуманітарку з ліків. І я почала допомагати їй сортувати, складати каталог, робити, оформлювати цю штуку, щоб люди, які приходять, змогли брати не тільки їжу, але могли робити замовлення на ліки, які їм потрібні. І ми тоді, певна була система, коли ми видавали, брали нові замовлення. Я цим почала займатися. Потім зрозуміла, що я маю просто вислуховувати людей і їх історії. Ось у нас через те, що було багато людей в підвалах, хтось приїжджав і їхав далі, хтось залишався. І ми просто розмовляли з людьми, я розпитувала про те, що вони відчувають. Я розуміла, що на той момент це те, що я маю робити. Вже пізніше мені запропонували допомагати. У нас волонтерський центр відкрили від церкви. І я допомагала як клуб психологічної допомоги. Просто спілкувалася з літніми людьми, читала з ними Біблію. Я трішки там допомагала. Але чітке розуміння, чому я маю бути в Харкові, воно вже з'явилося наприкінці літа, коли ми робили денний табір для дітей і підлітків тут в церкві. Ось тоді я вже зрозуміла, що просто Бог хоче, щоб ми займалися підлітками, дітьми, які живуть тут в районах. І насправді наша церква стільки років мріяла про те, щоб це робити. Але Війна стала цим каталізатором, так? Так. Плюс, як ти запросиш на церковну людину в церкву? Вона реально, якщо брати довоєнний етап, реально більше людей лякалося. Зараз всі і бачать потребу в цьому, і, не знаю, пам'ятаю, кажу, там батько якийсь привів дитину, я кажу, дякую вам за довіру. Він каже, кому довіряти, як не вам? По суті, кому, як не церкві, можна довіряти дитину? І я розумію, що саме війна, вона відкрила для нашої церкви двері. Ми можемо через це тепер служити тим, хто живе поруч з нами. А так ми не мали доторку до тих людей. А як вони про вас дізнаються? Пасторы обращаются или приходят за продуктовой помощью. И так узнают через волонтерский центр. Вот у нас есть, допустим, сейчас семья, я в хирургии работаю, санитаркой. И с некоторыми поддерживаю связь, допустим, кто ногу потерял на минах, подорвался, в основном это Купянский район. Кто вот у нас напротив травматологии, мужчине 2 ноги оторвало, прямо в квартиру к нему, в постель залетела. Вот сейчас с ними поддерживаем связь, но, конечно, тяжело. Тоже свои трудности у нас сейчас с оформлением документов, и психологической помощи нуждаются. Первые месяцы войны вообще, конечно, сложно было очень. У вас там як будто захищена якась була купол був. Я не знаю, как, но Бог, наверное, сохранил. Просто я только железки собирала во дворе, но ничего не повредила. А вы видите, здесь вот в каждом дворе повреждения. Как, если бы здесь был человек, его бы уже не было. Видите, это все дырки. Когда случился этот обстрел, люди с перепугу, и они бежали к нам в дом. Они бежали, они меня понимали. Что вас там можно... Просто понимали, что как-то верующие, там Бог с нами. Я не знаю, да, не знаю, как-то почему. бежали. Прибежали все к нам в дом и плачут, все кричат. Истерика такая. И мы их успокаивали. Так розумію, ти жила в церкві? Да.
У вас там було достатньо місця, щоб всіх прийняти і самим там бути? Чи просто така потреба була? Ну, не скажу, що прям дуже було багато місця. Ми там розставляли скамійки, стільці, і люди просто на них спали. Ось. Тобто це не були умови готелю? Ні. Там поміщалось до 100 людей свого часу. Ага. Потім менше. Потім ми ще спали в класах недільної школи, на столах, на підлозі. Коротше, просто тоді було настільки небезпечно, в нас було кілька потраплянь дуже потужних навіть тут поруч з церквою, що люди розуміли, що краще вони посплять на столах, ніж вони помруть в своїх квартирах. Тому був дуже сильний ажіотаж, що люди були готові проміняти комфорт квартири на приміщення церкви. Коли ми тут жили, через те, що цокольний поверх не пристосований до життя такої великої кількості людей, в нас чисто по всіх стінах був жорсткий грибок. У нас навіть у одного хлопця через той грибок було як, не знаю, кров'ю він кашляв просто від того, що ти спиш, в тебе стіна з грибком перед носом. Ви почали тут жити вже прям з лютого, вже тут все було? Так. З першого дня лютого тут жили люди, тоді не було ліжок, це нам вже потім дослали. І от як тоді люди жили? Ось був один люксовий диван, на якому спав сам найвтомленіший. Ось це він, так? Так, ось оцей, тоді ж це ще не було. Ось, і люди просто всовували там 3-4 стільця, клали якісь там, не знаю, куртку або ковдру і спали таким чином. Або на таких от скамійках, але вони дуже незручні. Скільки тут людей вміщалось? В першу ніч тут вміщалось на цьому поверсі 100 людей, 100 плюс десь. Здесь 100 было, и там было 70 африканских студентов. Так, в перші дні, потім вони виїхали. Ще були тут кімнати недільної школи, там ми жили оці всі 3 місяці молоддю. В одній кімнаті хлопці по одну сторону, дівчата по іншу. Нас було 10 людей. Це кухня, на якій готувалася їжа. Ага. Тут готували на 100 людей в ось цій кухні? Так. Доброго дня. Доброго дня. Ого. У цій кімнаті жило 10 людей молоді. Ага. Давай зайдемо. Слухай, насправді не найгірші умови, які можна було собі уявити, але в той момент, мабуть, було тіснувати, так? Було тіснувати, але ми розуміємо, що якщо порівнювати з підвалом багатоповерхівки, це було люксові умови, насправді. Це було ідеально, так. Ми просто клали складені дерев'яні столи, на них клали каремати, ковдри і спали на них. Типу, ліжок взагалі не було. Чисто... Я можу зараз, знаєш, може здатися по картинці, непогано, що типу класні матраси і все так круто. Ні. Тобі не хотілося якийсь певний момент от просто все кинути і піти додому, прийняти душ і, типу, знаєш, як кажуть, я не в ресурсі, я хочу побути сама і... Ми насправді так робили, тому що дуже важко було 24/7 знаходитися серед купи людей. Ми ходили на квартири, там групками дівчат, там приймали душ, були в тиші, поверталися. Було дуже, скажімо так, мені здається, що ця війна, вона максимально мене спустошила. І протягом літа я відновлювалась потихеньку, коли вже переїхала додому, до нормального стану. Але тоді, під час весни, ми не розуміли, що з нами коїться, не розуміли, що це був колосальний бернаут і повне виснаження емоційне, моральне. Але той адреналін, який в нас ще залишався, він нам допомагав переживати. Але коли він закінчився, це був максимальне відчуття спустошення. Ми так думаємо і впевнені, що цілились в певному етапі саме в нашу церкву. Тому що влучення були, виходить, за цим гаражем потрапило в будинок. Отут був приліт, але його вже залатали, я можу показати потім фотки, як воно сталося. І отут, в цю ЖК Софію, це смарт-будинок, його тільки нещодавно закінчили. І сюди було приліт, і можна подивитися, там дуже сильно пошкодили. І от виходить, що цілились ніби в нас, але до нас ніколи не долітало. По суті, те, що зараз ви можете бачити, просто фасад пошкоджений. Це пошкодження від просто хвилі вибухової, яка влучила в той будинок і сюди в ЖК. Ти в цей момент була в цьому підвалі, коли були ці влучання? Коли було сюди влучання, ми змили з мамою туалет. І тоді прям таке відчуття було, що влучили в нас, почали битися вікна, дуже голосний був вибух. Хтось був на вулиці, почали різко забігати. Була така сильна вибухова хвиля, що у нас були раніше тут, в церкві, дубові великі такі двері дерев'яні. Так ось їх з петель зняло цим вибухом. Я розумію, що, слава Богу, вчасно люди встигли позабігати, інакше я не знаю, що могло б бути. Если взять весь период войны,
то до сентября месяца Харьков продолжали обстреливать. И продолжали обстреливать, где-то вот было 12-15 прилетов в день, 20, и действительно было довольно-таки весело в Харькове. Ну, никто воздушную тревогу не игнорировал, но были моменты, когда все-таки в каких-то районах было поспокойней, и там тревогу игнорировали. То сейчас, после того, как было контрнаступление, и Харьковскую область освободили еще с сентября месяца, то в Харькове практически как и в других городах. То есть ракети достають везде зараз. Немає такого, знаєш, що у людей тотальний спокій і всі вже не звертають увагу на те, що відбувається? И да, и нет. Смотри, жесткие события как раз были вот до сентября, и, наверное, самое жесткое было это февраль, март, апрель. Вот этот период. А потом оно все равно шло на спад. Люди где-то привыкли, где-то адаптировались. Те, кто действительно, кому некомфортно было, уехали, и действительно было страшно. А те, кто остались, они же просто адаптировались под эти обстоятельства и уже продолжали жизнь. То есть жизнь продолжается. От я якраз хотів в контексті цього запитати, що ми вже звикли до всього за останні пару років, звикли до всього адаптуватися. Що для тебе нове з'явилося в Харкові, або, можливо, в менталітеті харків'ян, таке, що от саме війна принесла? Люди открытые более стали. Люди готовы были общаться, люди сами приходили общаться. Чи була криза в моменті того, що не було кому з підлітків служити? Она и до сих пор есть, на самом деле, потому что работы много. Но и ребята есть, которые вернулись. Но если, допустим, посмотреть до войны, вот те команды, с которыми я общался и вел работу, у нас было 35 человек только команда, плюс вторая команда, у нас было где-то в районе 55 человек команда. То есть в Харькове, когда война началась, осталось только пару человек. Все разъехались, и мы, когда возвращались, думали, как это все восстанавливать. Первое удивление было, когда ты выходишь на площадку, куча ребят, они готовы были с тобой общаться, разговаривать, они открыты слышать Евангелие, и это реально удивляло. Як думаєш, чому вони раніше не приходили в такій кількості? Чому їм так не було цікаво до війни? В май, июнь, июль практически ничего не работало. По сути, единственное, куда они могли выходить, это летом. На площадке, баскетбол играть, волейбол, кататься на скейте, на BMX. Это единственная радость, которая была для них сейчас в Харькове. Сейчас уже, конечно, потихоньку все начинает открываться, но сейчас появляется другой прикол. Выключает везде свет, дома ты не поиграешь ни во что, ты не включишь компьютер, не посмотришь фильм, и тебе надо куда-то выходить. То есть и классно, когда христиане ставят генераторы и сами делают свои точки на незглавности, где могут зарядиться, согреться, пообщаться. И вот война как раз, наверное, подтолкнула посмотреть и шире, и посмотреть, наверное, больше не шире, а ребята просто стали по-другому еще все-таки относиться. Если говорить за ребят, которые в высоком, то у них часть команды, люди помогают, это те люди, которые сами переселенцы, сами, то есть вообще не христиане, и они даже толкают, говорят, давайте им что-то уже начинайте делать. То есть люди к этому открыты. И что я еще для себя заметил, в каком бы, наверное, какой бы точке ни был клуб, везде разные ребята. Но они все в одном тоже нуждаются. Это в дружбе и просто, чтобы кто-то их выслушал. А проблемы есть у них абсолютно у всех. В перші дні були такі історії, коли церкві не відкривали свої дома взагалі. Тобто вони говорили, що церква – це для святих людей. Що тут будуть робити інші? І це такий світогляд церкви був. Але ж зараз залишилися ті люди, які розуміють, що церква, що громада є церква. Що вся громада – це і є церква, що ми не маємо права розділяти там ці наші, ці не наші. Тобто, хто такий наш ближній? Це людина, яка потрапила в складні обставини, яка знаходиться в кризових обставинах і вона потребує допомоги. Оце наш ближній. Тобто можна сказати, що умови, ось ті, які ми не обирали, вони допомогли нам побачити ближнього, справжнього ближнього. Так, я думаю, що вони дозволили нам побачити реальність. Тобто люди, які були якось зациклені на своїх яких внутріцерковних справах, багато хто поїхав взагалі. Тобто вони почали іскати щось своє, там, робити 3-й, 4-й хор в своїй церкві. А ті,
хто розумів, що треба змінювати світ, і в цьому і полягає мета Бога, який створив його, то вони залишилися і вони працюють над тим, щоб його змінювати. До війни, до початку війни ми працювали з людьми, які знаходилися в кризових обставинах, тобто і в нашій країні, і в Африці. Ну, я вважаю, що це мій світогляд. До війни ви вже працювали з кризовими категоріями людей. Я так зрозумів, що під час війни це ситуація, коли загострилась, ви почали активніше це робити. Я думаю, що змінилось тільки те, що таких людей стало набагато більше. Що зараз багато дуже сімей, які потрапили в кризові обставини. Тобто допомоги треба більш людям і все. Що ви маєте на увазі під кризовими обставинами, щоб було зрозуміло глядачам? Ну, дивіться, тут різні рівні є цих кризових обставин. Ну, наприклад, загинув батько, мати залишилася одна з дітьми. Чи люди взагалі не мають грошей, як жити, зруйновані домівки, і таке інше. Дуже різні обставини. Багато дітей взагалі залишилося без батьків. Наскільки я знаю, в плані менеджменту до цього у вас був хороший досвід, тому що ви бізнесмен сам по собі. І вам, я думаю, знадобилися ці скіли в організації цієї роботи. Спочатку, коли все почалося, приїжджала фура з продуктами. Ми роздавали всім, хто приходив до нас. Потім треба було якось робити, щоб... ми розуміємо, що є люди, які напхають собі повний гараж продуктами, а є ті, хто і не запитають, не спросять про допомогу. Тому ми стали вистраювати такі схеми через реєстрацію, через чат-боти, групувати людей по різних категоріях, відкривати ці категорії для реєстрації, закривати. Тобто ми зробили такий менеджмент по видачі гуманітарної допомоги з тою цілею, щоб вона потрапляла до тих, хто її дійсно потребує. Що зараз? Які плани? Дивіться, от в нас зараз працює 6 таких хабів, гуманітарних центрів в різних районах області. Тобто Високий, Ізюм, Балаклія, Старий Салтів. Ми ще плануємо відкрити в інших містах. І в різних містах ми знаходимося на різних етапах. Тобто в Ізюмі там людей треба ще годувати, вони, я так бачу, не відчувають, що вони в безпеці. І там треба працювати з базовими потребами, такі як їжа, тепло, зараз зима, треба якось підлаштовувати домівки, щоб вони могли пережити цю зиму. А, наприклад, у Високому тут вже люди, які тут працюють, вони перейшли на наступний етап. Тобто вони вже почали займатися освітніми проєктами, вихованням дітей і молоді. Тобто, якщо ми говоримо про освіту, то тут є 2 напрямки. Це профілактичні якісь дії, які не допустять, щоб сім'я потрапила в кризову ситуацію. Да? Це освіта, виховання. І сім'ї, які вже в кризі зараз. І з ними треба працювати, щоб допомогти їм вийти з цієї кризи. Я всім говорю, що ті люди, які прийшли до нас з автоматами, я маю на увазі ті звані ЛДНР, ДНР, ЛДНР, ЛНР. Їм в 2014 році було по 15 років. Багатьом з них, з тих, хто прийшов до нас вбивати. Тобто за цей час цих молодих людей виховували так, що от ми їхні вороги, і нас треба знищувати. І я говорю, що я рахую так, що наше майбутнє, воно в наших дітях, воно в наших підлітках. Тому треба працювати над їх вихованням. В момент, коли люди шукали не тільки надію на щось, а просто де поїсти, що вдягти, де знайти тепло, вони знайшли вашу церкву. І я так розумію, що проблема з харчуванням, з продуктами була великою. Так, насправді, якщо згадувати перші тижні, перший місяць,
дуже було важко взагалом щось купити. Купити ліки, купити продукти. У нас були хлопці, наші з молоді, які залишились, і вони стояли по 5 годин, щоб просто купити якісь ліки, там, ну, дуже потрібні, там, наприклад, для діабетиків або просто щоб купити продукти. Яйця, хліб треба було дуже багато вистояти, тому що хліб загалом був рідкісним продуктом. Я пам'ятаю, в перший день, в нас закінчився тоді вдома, ми шукали хліб, ми купили останній лаваш, який залишився в переході метро, за 30 гривень. В деяких магазинах хліб почав коштувати близько 100 гривень, до 100 гривень піднімався. За одну буханку. Чудомаркет взагалі рвав на цьому бабку, тому що люди чисто боялися, їм потрібно було хоча просто бути впевненим, що в них вдома є буханка. Ось, тому перші моменти були дуже кризові. У нас навіть пастор казав, ну, я навіть не знаю, от люди прийшли, в нас більше 100 людей, їх треба чимось годувати. Він каже, я не знаю, чим годувати. І він молився багато, і почали, там, м'ясокомбінат нам почав привозити, просто безкоштовно віддавати якісь ковбаси. І церква почала наповнюватись, тому що ми казали Богу, ми готові приймати, просто дай нам ресурсу. Тоді почало насипатись благословіння, почали раз за разом приїжджати гуманітарки. І в нас з'явився ресурс для того, щоб ми могли благословляти інших людей. Тому що, щоб ви розуміли, на першому тижні було настільки кризово, що багато хто з молоді, сімейників повиносив з квартири всі ковдри, всі подушки, все, що було, все, що можна було вкритись, тому що тут просто там десятки людей, і їм нічим, навіть просто накинути щось на себе вночі. Ми жили тоді чисто одним днем, розумінням, що зараз є, зараз треба віддати те, що є, а далі вирішимо. Важко уявити, що ми змогли, що такий час міг трапитися з нами. Коли з'явилася надія на те, що ви вже впорались, що вже чогось ви досягли, і що тепер вже можна почати щось будувати, відбудовувати, щось створювати. Таке відчуття точно, що треба почати оновлювати церкву, з'явилось буквально, може, перші тижні літа, коли ми всі роз'їхались по квартирам, мали можливість просто побути наодинці з собою, трішки відновитись. Тоді ми почали збиратись молодіжною командою, це було 3 хлопці, і я. І ми почали думати, якою була наша молодь, що було тоді не так, що ми можемо змінити. Почали прописувати бачення, цілі, якою ми б хотіли бачити благодать надалі. І от тоді, коли ми почали збиратися, планувати, молитися, запрошувати людей там молодих, які приходили за гуманітаркою, за ліками, почали звати їх на молодіжку. І от тоді з таких молодіжних зібрань, коли ми бачили, молодь ще є, молодь в Харкові залишилась, і церковна, і не церковна, тоді почалася така надія, що ми можемо відродитися. Зараз наші молодіжні, на нашу молодіжку ходять дуже багато нецерковних людей. Клас. Нещодавно 2 хлопців покаялися. І ми розуміємо, що зараз церква стає якраз цією місійною. Цієї місійності нам дуже раніше не вистачало. А тепер ми розуміємо, що ми не просто кругообіг благословень в церкві, не самі для себе, а ми відкриті для світу стали. Мені дуже подобається вогонь в твоїх очах, коли ти говориш про те, що через ці жахливі такі ситуації ви прокинулись, можна сказати. Це дуже класно. Когда стали бомбежки с самолетов, и люди стали бежать сюда, те, которые просто видели, что здесь крест стоит, и понимали, что в церкви надо укрыться, потому что в православную церковь людей не пускали. Вот. Даже так? Ага, даже так, да. Вот. И поэтому они шли сюда к нам все. Днем, допустим, было 150 человек, а к ночи оставалось уже 90. У нас на 3-м этаже есть церковь New Hope, и там были иностранные студенты, вот, и которые учились в медицинском, фармацевтическом, во многих вузах Харькова. И поймите их, они... Вони взагалі в шоці. Они сидели, они просто сказать слова не могли. Они сидели, спали, сидя на стульях ночью в том зале, там еще не было этих вещей. И они, сидя, спали, их было до 70 человек. Вот. 3 дня они вот так просидели, потом им сделали эвакуацию иностранцам, и они выехали. А у нас остались люди уже, которые боялись находиться дома или у которых были разбомблены дома. И выбиты окна, все. И вот они жили, практически здесь жили постоянно люди до июня месяца. А потом уже, когда более-менее стало чуть-чуть успокоилось, но мы так думали, это было, нам казалось так. Некоторые в другие города приняли решение уехать за границу, а в основном остались как бы верующие здесь люди. Вот.
И после этого к нам, когда стали приезжать люди, которые возили нам волонтерскую помощь, мы понимали, что дорога дальняя. Там были из Львова, из Ивано-Франковска, из Ковеля, Закарпатья. Мы понимали, что им трудно столько часов быть за рулем, и мы приняли решение, что они должны отдыхать здесь. Вот, нам как раз завезли кровати. До этого у нас были другие кровати, мы их военным передали. Вот, двухъярусные, но тоже один из матрасов у нас такой остался, как мат. Вот, мы все пожертвовали, отдали военным. Нам приходило очень много гуманитарки, матрасов, спальных мешков. Мы все отдавали на передовую. Потому что у нас как бы все есть. Потреби вже тут не було? І Да. У нас уже как бы нам все равно привозили, но мы принимали решение, что положенные там нам мешки отдать нужно на передовую. Ви 8 місяців тут прожили в церкві? Да. Це було так потрібно було, чи ви це прийняли рішення, захотілося вам? Сейчас вам скажу. Дело все в том, что, во-первых, я бухгалтер церкви, это раз. Второе, я на кухне готовлю. Вот, это просто мне, знаете, мое служение такое, да. Поэтому нам приходилось готовить людям 3 раза в день. Это было не очень легко. Мы вставали где-то 15 минут 7 утра и в 1 часу ночи только ложились, потому что нас было 3, иногда у нас были помощники, и нужно было накормить людей 3 раза в день, но это очень серьезно. Слава Богу, у нас хорошая оборудованная кухня, у нас бытовые плиты, поэтому мы, мощности нам позволяли. Вот. Почему я здесь? Потому что я по-другому не могла поступить. Это первое. Второе, потому что мой муж на войне. Я предпочла быть здесь, потому что это более безопасно. Вот. Я знаю ситуацию не просто понаслышке, что вижу. Я разговариваю, общаюсь с мужем и знаю, как все сейчас обстоит. Мой муж находится в Мар'їнці. Що вам сили давало тоді, дає зараз? Вы знаете, я об этом думала уже, когда сейчас стало более-менее тихо. Я думаю, как я вообще могла каждый день, без выходных, вставать в такое-то время, проложиться далеко за полночь. И потом подумала, это только Бог мне дает силы. И любовь к людям. Мне просто хотелось служить людям. Не хотілося все кинути в момент, коли... Знаете, был у меня такой момент, когда были очень сильные обстрелы, были бомбежки. Моя младшая дочь с ребенком находится в Чехии. Она просто категорически была против, чтобы я оставалась здесь и выезжала туда. Вы знаете, где-то это было несколько минутное такое порыв, такой, думаю, все, надо, наверное, ехать, потому что здесь небезопасно. Но я подходила к своему пастору и говорила, Дмитрий Владимирович, мне кажется, мне нужно уехать. А он мне говорил, а на кого ты меня оставишь? И вы знаете, я подумала, если он служит Богу, он мой учитель, то как я могу его покинуть, и я должна с ним дойти до конца. Я сказала, не переживайте, я дойду с вами до конца. Що зараз тут? Чим зараз горить ваше серце тут в церкві? Сейчас, в данный момент, моя задача, я как бы молилась об этом, приняла решение, я должна обустроить комнату, в которой должны приехать волонтеры, которые оказывают помощь не только лично нашей церкви, а всему городу, потому что на сегодняшний день у нас уже все знают, что городу в основном оказывают помощь протестантские церкви. Мы сейчас даже нашли общий язык с Ивано-Франковском, мы обещаем друг другу ездить в гости. Я сказала, Господи, почему я вас раньше не знала? Во всяком случае, до войны я даже в планах не имела, чтобы поехать куда-то на Западную Украину. Бачите тепер. Но я была, а теперь я хочу туда ехать. Я как только у меня будет свободное время, я обязательно поеду. Знаете, для меня вообще как бы очень это значимо, потому что я рождена в России, моя мать живет в России, моя сестра живет в России, и мне как бы, поймите, но я в Харькове живу с 92 года. Вот. Мои родственники приезжали ко мне неоднократно в город Харьков и видели здесь все, и сами знают, какая у нас ситуация. Но сейчас нам сложно с ними разговаривать. Вот. Я сказала, Боже мой, люди, когда с вами это случилось? Вы когда-то приехали, вам кто-то сказал, что вы не можете говорить здесь на русском языке, или к вам кто-то плохо отнесся. Нет, все было нормально. Что случилось с вами, люди, я спрашиваю? Ну, если мои близкие, которые были здесь не один раз в городе Харькове,
люди, которые знают меня и говорят, что они меня любят, если они мне не верят, то поймите, как тогда быть тем людям в России, которые не имеют ни родственников в Украине, никогда здесь не были. Не знають нічого. Вот страшилки только рассказывает, понимаете? Я им сказала, вы знаете, вы мне все время рассказываете какие-то страшилки про какой-то правый сектор, про каких-то нациков. Вы знаете, мне, говорю, это что напоминает? Как в детстве нас всегда родители пугали. Сейчас бабай придет и тебя заберет. Все знали, что бабай есть, но никто его никогда не видел. Вот это примерно одно и то же. Перший місяць, коли ми розуміли, що будемо далі служити нашою церквою, сталася одна така ситуація. У нас почало пропадати світло. І в один день світло просто пропало, перестало світити. І через це почала потихеньку холоднути церква. Ми розуміли, що ми не можемо далі тримати людей. Ви отоплювали, у вас електричні прибори були? На це питання дівчини не знаю відповіді. Коротше, фішка в тому, що в нас вода від світла, немає світла, немає комунікації всі. Да. І виходить, що ми не можемо тримати в себе людей. І була вже думка, наш пастор Діма думав, може вивезти на Дніпро, куди евакувати людей. І пам'ятаю, і тоді в той же день мої друзі, до яких я була дуже прив'язана, кажуть, що вони виїжджають на Дніпро. І я пам'ятаю, де Діма, наш пастор, зібрав нас на вечірнє зібрання. В повній темряві ми сидимо, і я думаю, це капець. Повне таке безнадія, що, а як далі? Я не хочу виїжджати, я впевнена, що маю бути тут. Але відчуття, типу, Боже, що ти робиш? І тут я думаю, Господи, якщо ти даси нам світло, я впевнена, що ти даси нам пережити все, що треба буде пережити. Типу, якщо буде світло, буде все. Якась така була впевненість, що нам тільки всього не вистачає. І тут почало під час проповіді трішки як поблискувати, знову тухнути світло. Діма каже, так, Господи, давай так, ми закінчимо богослужіння, через 15 хвилин можеш нам подавати світло, тому що дуже затишна темна атмосфера, хай буде так. І проходить 15 хвилин зібрання, і починає, відновлює там світло, з'являється. І це було для мене, знаєте, як ніби померти і воскреснути. Таке було відчуття, що ми втратили повністю надію, але Бог запалав її знов. І тоді, для мене особисто це був такий досвід розуміння, що Бог все контролює, Він знає, що тут коїться, і ми маємо йому повністю довіряти. І я знаю, що ви служите ще в будинку для літніх людей. Да. Там не только летние, там многие эвакуированные, что же. Это зараз? Зараз, там инвалидов много, и мы просто поняли, что этим людям нужен Бог. Понятно, что мы не могли по-другому. Мы до этого занимались служением и до войны. Уже на протяжении многих лет. У нас ездило 5 братьев. Получилось так, что все уехали. Остался из этих братьев я один. Но вы знаете, это Божий план, что они уехали, потому что, например, у одного брата, который жил в Харькове, у него от одной волны посыпались окна. Если бы они были в той комнате, их уже не было бы. Там были разрушения. Поэтому действительно, Бог кого нужно выводил. Це також був свій план. Да, кого нужно оставлял здесь, но просто было очень тяжело, что я остался один. А там где-то 300 человек стариков, престарелых, из них 200 лежачих. И я просто не в состоянии был один там ничего сделать. Я прошу свою Наташеньку, поехали. Хотя и раньше об этом просили. Она говорит, нет, это не мое служение. Но вот получилось, что ее сумела себя перебороть. Ви вдвох там були, чи ви організувалися командою? Начали вдвоем. Начали вдвоем, и по всем этим этажам мы вдвоем. И что интересно, если раньше мы ездили, люди, там они лежат по палатам, где-то принимали, а где-то даже не принимали. Мы стучали, говорят, мы хотим с вами почитать Библию, рассказать о Боге. Они говорят, нет. То вот когда началась война, все приглашали, заходите. И мы просто в первый день вообще просто пробежали по всем этим палатам, просто говорим, что молитесь, Господь, молитесь Богу, что Он вас не оставляет, вот так вот. А потом начали понимать, что мы вдвоем ничего не сможем. Стали обзванивать всех друзей верующих, кто остался здесь. И звоню до одного брата-служителя, телефон недоступен, узнаю, выехал. До другого выехал. Звоню третьему, взял трубку. И приветствую, брат, где ты сейчас? Вот, мы остались здесь вместе, как надо трудиться. А я сейчас в дороге, говорит, выехал. Потом все-таки нашлись те братья, которые остались здесь. Мы с ними связались, контакты.
И сейчас нас вот ездит туда около 7 человек. Ви ось у вас в той момент не було такого, що розпач за те, що багато хто поїхав і у вас немає допомоги, перемагав бажання служити там? Нет, не было. Мы очень хотели, чтобы и мы понимали, у тех людей, у которых есть маленькие дети, им просто нужно уезжать. Потому что мы видели, как эти дети в панике, как они просто в истерике, что у них и нервы не выдерживают, поэтому им нужно уезжать. Да. Мы даже, у нас вот 4 дочери, все замужем, 2 уехали, а 2 остались. Мы даже их просили, уедьте. У них дети маленькие, уедьте. Но они тоже вот так вот перед Богом ставили вопрос и остались здесь. Так что мы здесь не одни. Ну, відразу знали, що ви нікуди не поїдете? Чи були у вас думки їхати? Ну, когда это все началось, мы с женой поговорили, помолились. Дети, у сына 5 детей, они уехали на следующий день. У вас була якась відповідь собі на те, чому тут потрібно залишатися? Ну, нет, это не был какой-то вызов такой, что именно я вот хочу остаться, потому что тут сильно во мне нуждаются. Мы остались, потому что так Бог нам проговорил, мы с женой помолились, поговорили. Понимал, тогда же было разных представлений много и каких-то возможных вариантов. Мы понимали, я говорю, я Россию эту проехал вдоль и поперек, мы с ней были и на Урале, и в Сибири, в Заполярье я был в свое время, в 90-е годы. Для меня Россия, сказать родная, сильно, может, вызов будет, что я патриот Украины. Просто Россия в то время, я в советской армии служил. Для меня русские люди, они такие же люди, которые нуждаются. И я к чему говорю, мы с женой говорили, там будет оккупация, буду при оккупации, потому что все равно люди в благодати Божией будут нуждаться. Потом я понял, что это была просто моя уже какая-то, может, представление. Но вам страшно было? Конечно. Конечно, и до сих пор иногда не хочется возвращаться в то время. Сейчас уже не так напряжно. Страх, я не думаю, что сейчас найдете человека, который скажет, я ничего не боюсь. Это вообще, я не поверю, потому что мы все равно люди, которые... Страх – это чувство, которое нас спасает не от того, чтобы избавиться от чего-то, оно нас сохраняет внутренний мир, который показывает, в чем мы нуждаемся на самом деле, потому что то, что извне произошло, оно извне произошло, для христиан, говорю, извини, может, я много говорю. Все нормально. Как я представляю, что произошло. Мы все жили, более-менее понимали, проповедовали духовную борьбу, понимали, что сатана нападает. Но вдруг что-то произошло такое, где для меня один из текстов наиболее, яркий, может, не самый яркий, и все, то, что Христос, Господь говорит, и Слово Божие говорит, тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Но произошло что-то, что вдруг стало, как кажется, больше того, что в нас. И мы начали концентрировать свое внимание, верующие люди, я с многими людьми разговариваю. Это, как-то чуть-чуть давало вам фундамент. Поколебало. Не надо бояться сказать этого слова, потому что надо было... Некоторым людям до сих пор надо пересматривать свои убеждения. Мои убеждения формировались еще в советское время, когда я знаю, что такое КГБ, там гонения эти были, не хочется этого вспоминать, и они не герои того времени, мои отцы и деды, они пережили это. Это было, как сказать, драма такая и где-то трагедия. А я только оскал этого увидел, но мои убеждения там были твердые. Я это исповедую, не было этого острого, но я это исповедую, что я за свои убеждения готов умереть. Я это говорил администрации, когда еще та советская была, и из-за этого меня не очень любили, потому что говорили, ты какой-то неудобный, с другими легче, а с тобой тяжело. Як вам було з цими переконаннями, про які ви говорите, зустріти перший день війни? У вас були якісь флешбеки на те, що може повторюватися те, про що ви вже знаєте? Да, конечно, у меня до сих пор, у меня осталось сказать друзей не потому, что война, а из-за времени просто уже потерялись связи, те, которые были с Россией. Мы проехали, на самом деле, в свое время. Это не были какие-то длительные миссионерские поездки, это были... там мы больше 2,5 месяцев не были, но
потерялись уже связи. Но когда я начинал думать об этом, меня больше всего, и сейчас, если ты говоришь, что меня, как напрягает, мне меньше всего хочется, чтобы люди унижали друг друга. Просто люди унижали. Я армию прошел, все. И когда люди там боксы, и они дерутся даже, это понятнее. Но когда люди просто берут и унижают друг друга, то, что я сейчас слышу, приезжали с Изюма, там люди из других мест, здесь недалеко под Харьковом. Харьков же не сильно така драма розігрувалася. Поэтому... У вас був якийсь план на перший день, от 24-го зранку, як просто як чоловіка і як пастора, який відповідальний за людей? Не, у меня был план, я в четверг, это был четверг, и я в воскресенье должен был проповедовать, я не знал этого, ничего, у меня нету какого-то чувства особого, и все, я это говорил здесь людям, у меня остался конспект этой проповеди несказанной, и я не знаю, когда я ее скажу, она называлась «Не заглянуть ли поглубже в свое сердце». И я понимаю, что сейчас этот процесс уже больше полгода, заглянуть надо поглубже в свое сердце. Я должен был 27-го проповедовать об этом, а получается, теперь долго надо об этом думать. Тому що серце змінюється? Чи глибше все дивитесь? Я не пророк, ты такие вещи задаешь, я не хочу сильно драматизировать это, но мне где-то 1,5 года назад я Иеремию перечитывал, Исаию перечитывал, там у Иеремия есть конкретно, как Бог говорит, он другому не израильскому народу, он говорит, но я буду переливать вас как вино, вы уже застоялись, у вас большой осадок, вы приняли, образно говоря, форму этих сосудов, в которых вы налиты, я пришлю переливателей, конкретно так сказано, и они все это перельют. Я молодежи, Виталик знает, я проповедовал им и говорю постоянно, ребята, ваше поколение, оно переживет, это был вообще, я в войну не верил в эту войну. Я сейчас понимаю, что мне просто хочется помочь им молиться, чтобы они могли это пережить правильно. Сейчас, если говорить о церкви, моя задача сейчас, я не, не человек, который влияю сильно на процессы церковные, или образно говоря, каких-то этих. Но я точно знаю, что с людьми лично, с которыми я разговариваю, Слово Божие, благодать Божия достаточно сильная, чтобы изменять каждого человека. Поэтому я говорю, что, ребята, вы примите другие формы, другие принципы будут. Не надо ничего повторять, не надо стремиться вернуть старое, то, что было. Даже если оно хорошо было, надо действительно в свое сердце смотреть, и надо будет менять то, что даже когда-то не думалось, что оно будет меняться. Но меняться я имею в виду в соответствии с тем, что Господь хочет, чтобы мы достигали еще в последнее время людей. Використовували цей час для того, щоб впливати. Да, я и сейчас молюсь. У меня моя главная цель, задача – это не высокие слова. Просто встречаться с людьми, вот так лично разговаривать и говорить каждому человеку, молиться. Если это более открытые отношения с человеком, молиться, чтобы Господь людям открывал, что им нужно лично. Я не человек, который буду на загал сильно рассказывать, что нужно сегодня, даже церкви, что нужно, что такое церковь. Церковь – это совокупность людей, а не просто какая-то аморфная такая штука. У випадку з тим, коли ти щось постійно робиш і ні на що не звертаєш увагу, то можна не помічати, що навколо тебе відбувається. Коли біля тебе прилітає ракета чи ще щось, то якось перехоплює ти подих. Ти казала, що ви навіть не знали, що тут буде на вулиці. Давай подивимося, як це все було. Як це все зараз виглядає. Добре. Тому що, я так зрозумів, це десь тут геть поруч. Ми помітили якусь таку цікаву, не знаю, парадигму, що коли до нас приїжджають гості, у нас постійно ситуація накаляється. І коли до нас приїжджали минулого разу американці, гості проводили служіння, благовістя, спілкувалися з людьми, роздавали пакети. У нас в той день, як спеціально прилітає оцей ЖК Софію, влучає ракета, розбиває все навколо, тут так прогриміло, нам здавалося, що попали нам в 3-й поверх. Ага. Ось, і американці це все застали, знаєте, як спеціальне шоу для них.
Ось. Мабуть, вони не розраховували на це. Нам сказали, що люди, які приходили до вас, вони орієнтувалися на хрест. Вони знали точно, що їм тут допоможуть, тому що десь тут у вас є поруч православна церква, де люди не змогли отримати допомогу. Да, у нас тут насправді багато церков. Є церква православна, є церква Мормонів, яка постійно закрита. Да. Ага. Ну і багато хто, коли там кажуть церква на Валентинівській, вони орієнтуються або по храму синьому. Виходить, що і перша церква, і друга не закрита, тоді тільки вони знаходять нашу по Христу. Ну ви так собі на стіні гарно позначили, що тут ви. Да. Видно, це ось те, що звисає, це після вибуху, так? Да. Тоді, виходить, уламки з ЖК Софії попали в вікна, пробили, ми їх повністю міняли. Тобто вікна вибили? Так. Да. Це вже змінені вікна? Да. Ага. Да. Там, ось якщо можете бачите, сколочки. І ось зараз понатягували на вікна, бачиш, стіну. Це отвори від... Уламків. Так. Тут навіть їжачка вбило. Там в той момент жили люди? Наскільки я розумію, навіть якщо хтось жив, то він 100% виліз. Бачиш, що не пишуть? Ага. Постраждало. Ну, у вас після того, як влучили, не було такої думки, що потрібно звідти забиратись? Шукати якесь інше місце там, навіть для волонтерського служіння? Насправді були різні думки. І в певні моменти накалялися страсті, але наш пастор мав таку дуже чітку позицію, що ми маємо бути тут. І він більш того казав, що я впевнена, якщо ми підемо звідси або евакуюємо церкву на середину міста, бо якось, то Русня зайде сюди. Він каже, впевнена, що ми маємо бути тут, щоб цей фронт наш відстоювати. Тому навіть коли там, знову ж таки, мама згадувала, ми побачили фотки з Бучі і уявляли, як ми тут, по суті, до нас зайти тут дуже легко. І коли ми думали, чи їхати, чи не їхати, переїжджати, оце, якесь пасторове слово, що ми маємо бути тут, його впевненість, вона наповнювала наші серця впевненістю, що значить маємо бути тут. Чим ти зараз займаєшся? Сейчас в церкви я как ответственный за гуманитарную помощь, то есть мне люди звонят, там заказывают помощь на целые дома, веду списки, и у меня есть команда, наши пацаны, молодежь, вот и мы ездим там или в деоккупированные тоже села, или здесь по Северной Салтовке, или там еще где-нибудь, развозим гуманитарную помощь, как помогаем людям. Вам не здається? Вам, мабуть, здається, бо ви спілкуєтеся з цими людьми, але звучить це досить легко так робити. Але коли ми стикаємося з обставинами, в яких нас насильно помістили, то дуже важко, от ми спілкуємося з героями, хтось не міг молитися, хтось не міг читати Біблію взагалі, тому що це шок, ми в це не вірили, ми цього не хотіли. Этот период для меня был одним из самых понятных. Если Виталик помнит, я проповедовал 2 недели назад на эту тему как раз, как помочь другим людям, я понимал, что это будет. Я это пережил тоже. У меня изменилось, молитвенные дневники, просто мой духовный дневник, способность моя, потому что я я не евангелист по призванию, но проповедовать Бог меня призвал, хотя я не очень, не очень яркий человек, я это понимаю, но когда Бог призвал, то, что ты говоришь, важно, чтобы у каждого человека была структура внутренняя. И когда человек ее потерял, я говорю о христианах, очень сложно было возвращаться. Поэтому даже с простыми людьми, с которыми, группа, можно сказать, наших с женой, моих людей, с которыми мы ближе всего общаемся, я не знаю, как это у других происходило, но практически, если говорить 100% тех, с которыми мы общаемся, им нужно было, и нам нужно было пересмотреть, а как читать Библию, а как молиться, а какие восстанавливать отношения друг с другом, чтобы наше общение соответствовало тому, что Господь ожидает. И это очень важные вещи. Кстати, некоторые люди, к сожалению, они до сих пор думают, когда же вернется то время или та
ситуация или те обстоятельства, в которых я получал наслаждение. А почему я в них получал наслаждение? Потому что я жил в других. Сейчас просто Бог действительно изменил. Ищите, я просто и помогать надо людям. Это не значит, что у меня есть к этому, как схема, что нужно сделать, чтобы восстановился внутренний мир человека. Нет, но каждому человеку придется пройти через боль, если хотите, через крест пройти какой-то мере, то, что Господь говорит, и взять крест, не знаю, по-новому, или, может быть, до конца мы его не несли, тот крест, который нужен. Но сейчас это нужно. Особенно молодым людям, ребята, я не знаю, что вы по этому поводу думаете, но вам придется с этим очень глубоко соприкоснуться для того, чтобы научить это новое поколение. А нам, пожилым людям, не надо рассказывать молодым людям, как это было у нас. Мне надо сейчас, я сегодня об этом с молодыми людьми говорил, не как это было у нас, а я говорю, я молюсь, чтобы у меня было настолько понятное для вас и яркое понимание того, что Бог делает сегодня во мне, чтобы я вам мог не примером быть, как это должно быть, но хотя бы примером того, чтобы ви откровенно об этом самі думали. Ви такі важливі слова зараз говорите, що я розумію, що наша зустріч не дарма. А як було з церквами? Чи всі церкви активно включилися? Чи яку картину ви взагалі спостерігали перші місяці війни? Через месяц мы только начали собираться снова церковью, и из той маленькой церкви, где мы были, осталось там человек 15, а было около 50, может, до 60. А інші церкви? Можливо, навіть не баптисти? Я не отслеживал какую-то статистику, я точно не знаю. Знаю, что в разных церквях по-разному разное количество людей уехало, и, конечно, людей стало меньше. У нас все возобновилось, и сейчас мы там в том районе, где мы тогда из СЖО работали, также остались семьи, с которыми продолжаем. Сейчас уже за эти месяцы, конечно, обросли новыми связями, и сейчас много новых людей, и много семей, детей, с которыми просто по-новому общаемся. Я не думал, что мне к моим уже 60 с лишним годам придется повторять то, что мы делали в 80-е годы, когда возможность такая появилась, и все. Поэтому в видимой сфере надо было... Но для меня важно было то, что ты раньше вопрос задавал. Как обновить внутренний мир, чтобы не просто людям рассказывать то, что я знаю, а людям надо показывать Христа, которым я живу, а это самое важное и самое сильное вызов, який треба було обновити. Багато християн, багато церков, вони чекали на такий час. Я не маю на увазі війну. Я маю на увазі такий час, коли ми можемо щось зробити для своїх громад, тобто для своєї країни, де нас люди потребують. І коли цей час настав, люди поїхали на пошуки більш комфортного життя. І я знав, що буде дуже складно, тому що взагалі немає рук, немає того, хто міг би допомогти. Ми розуміємо, що нагодувати людей – це одне, а інша річ, коли люди потребують освіту в духовності, в якомусь духовному рості. І почути щось, якесь слово, яке дасть їм якусь втіху, якесь натхнення, якусь надію. І цього було дуже мало, і взагалі зараз те ж саме відбувається. Чи відчуваєте ви тепер відповідальність за те, що, можливо, тим пасторам, лідерам, які залишились, потрібно охопити ще тих людей, які залишилися без пастора? Я один из тех, кто я вообще в этой церкви, где я сейчас, я понимаю, что я призванный пастор, и пасторское, призвание пасторское во мне, оно останется, потому что я заложник Божьего призвания и Господа. Но я не был пастырем и сейчас в таком очень непонятном состоянии. Лично я свое, я не знаю, поймешь ты или нет, чтобы передать. Я не являюсь ответственным пастырем для
нового понимания, созидания церкви. Я тем братьям, которые остались, Виталик и Олег, которые у нас, я молюсь, чтобы я им помог вот это новое созидание сделать. И, конечно, вижу, что в этом я, как это ответственность моя сейчас перед Богом, потому что раз мы здесь, то надо это делать. Помочь людям. Но у меня нету сейчас вот такого ясного, как это должно быть. Мой дед мне рассказывал, мой дед войну эту пережил, которая Вторая мировая война, и Харьков, где он жил, где мы жили, он был 2 раза в оккупации. Потом эту историю в 2 словах можно вспомнить. Просто когда Харьков от первый раз освободили и открылись церкви, тогда они были закрыты, 43-й год прошлого столетия. Это дед мне рассказывал. И они тогда открыли церкви, а потом 2-й раз оккупировали Харьков. Но уже на этой оккупированной территории они уже собирались. И мой дед, та церковь, в которой, и мой дед был, и я пастырем 30 лет был, она насчитывала около 400-300 человек, и она была в рассеянии. И он 3 группами, как мы называем сейчас малые группы, для меня это не новое было. Они после войны в 3 местах собирали по новой людей этими 3 группами, не объединяли их сразу, потому что они понимали, что им не нужно было вот такое какое-то внушительное, как или такое сильно яркое общее собрание. Им нужно было каждому человеку восстановить духовный мир. И они 3 группами объединили, и потом опять эта церковь, кто-то вернулся, кто-то новый пришел, как сейчас. Відчуваєте, що історія ця повторюється? Повторяется, да. Так как наша команда давно служила-ездила, мы пришли к выводу, что просто ездить, это, конечно, круто, раздавать людям продукты, но надо где-то закрепиться уже в одной точке, где мы будем помогать постоянно одним и тем же, и где мы сможем иметь уже какое-то свое место, чтобы там собирать людей. Вот. И Влад Ткачев, это тот, кто в целом организовал нашу команду, наше служение. Он местный, тут в Дергачах живет. Вот. И он познакомился с администрацией, привез сюда несколько фур гуманитарки и вот так вот потихонечку начал с ними налаживать отношения и открывать начал двери для нас и нашей команды. Они просто готовы нам предоставить уже все, что тут можно в Дергачах. Тобто відкрита, Влада, до співпраці? Да, они очень открыты к нам, и все такие просто очень довольные, что вот они не понимают, что мы обычные люди, которые приехали, все тут делаем им бесплатно, и они не понимают, для чего нам это. Они просто в шоке, что к ним такое отношение. Так как это более прифронтовая зона, нельзя собирать много людей на высоте, просто обычно в помещении, потому что может прилететь и что угодно может быть. Поэтому мы решили сделать этот бункер. Они нам его отдали, выделили этот бункер. Это здание Укртелекома вообще. Но нам разрешили им пользоваться на время войны. Вот. И мы сделали ремонт тут, чтобы собирать людей и проводить с ними встречи. Это будет молодежь, это будут подростки, дети. Для них у нас есть программа. Вот. И это будут матери-одиночки и многодетные семьи. Просто мама и папа. Вот. Но это все будет как бы отдельное время для этих встреч. Раз в неделю у нас планируется, уже начали проходить эти встречи. Нам администрация дали семей, 15 семей, которые нуждаются в помощи, и неблагополучные семьи. Несколько семей дали одиноких женщин, у которых мужья умерли на войне, или еще тогда в 2014 году, или сейчас, или просто одинокие, которым нужна помощь. Вот. И это молодежь, которая просто захотела з нами бути. Вот. Таких в цілому багато людей, які самі хочуть, які шукають зустрічі і просто... Очень много, особенно молодежь. Начиная с 18 лет и до 30, это даже семейные пары, они говорят, пожалуйста, делайте для нас что-нибудь, нам скучно сидеть дома. У них тут часто с перебоями связь до сих пор почему-то, вот. И поэтому им хочется общения, им хочется каких-то встреч,
Они сами жаждут этого. Взрослые не так, а вот молодежь, они очень сильно открыты для общения. В начале войны тут собирались люди, которые прятались от обстрелов. Это настоящее бомбоубежище, где очень много людей во время войны жило. Ну, сейчас война, просто в начале, в первые месяцы войны тут спали, кушали і все время сиділи тут. Ви його трішки, бачу, так, трішки оформили краще, ніж було, мені здається. Ну, да, сделали ремонт, тут администрация вся в шоке просто. Вот, там планируем еще сделать ремонт в той комнате. Это прям настоящее бомбоубежище. Тут есть штука, которая качает воздух в случае ядерного взрыва. Вот, можно тут находиться, и ты выживешь. Вот, ну, если хотите, можете зайти посмотреть. Давай. Но тут нужно, тут нету света. Ми зараз зробимо світло. Так. Ага. Эта штука качает воздух. Давай глянемо. Тобто вона все працююча? Да, она работает. Они Класс. проверяли ее. А тут що буде в цій кімнаті? В этой комнате мы хотим сделать спальные места и как класс. Тут, то есть мы планируем такое, что кроватки раскладываются, тут стоит столик, и будем с детками тут заниматься. Вот, это в планах. И там сделать планируем еще туалет. Тут на самом деле нет подвода воды, канализации, вот это всего тут нет, потому что оно забетонировано. Они начали делать, но никто не закончил, потому что никто не рассчитывал на то, что будет война. Вот, поэтому мы хотим попросить администрацию подвод сделать воды, а мы уже сделаем сами помещения. Вот. И они вроде согласились, поэтому будет тут и туалет, и душ. Тобто ви зробите з цього місця повноцінне місце для житла? Да, то есть если вдруг опять будут какие-то обстрелы, тут можно будет и спать. Я не знаю, сколько мы планируем сделать спальных мест, но можно будет и тут просто сидеть, пить чай, кофе и общаться. Ну, щоб було більш уютно і комфортно. Ти сказала про те, що плани у вас справді класні і глобальні, масштабні. І складається враження, що все ідеально виходить. Що все просто, швидко. Які є потреби? З якими питаннями або проблемами ви зараз зіштовхуєтесь? Нам не вистачає людей, щоб служити з этими, щоб розказувати людям о Боге. У нас тут семьи, у нас молодежь, подростки, и у нас очень маленькая команда для этого всего. Вот, и не хватает людей. Кого саме? Семей, наверное, семей каких-то, которые с опытом, да вообще любых людей, на самом деле, мы готовы принять. Вот, но особенно семей, которые могут работать с тяжелыми женщинами, у которых там пострадали или умерли мужья, которые матери-одиночки, неблагополучные семьи, где там муж избивает жену постоянно. Ну, такое, с такими людьми у нас некому работать. Есть кому, но этих людей очень мало. Вот. Я бачу, що у вас прапор капеланів, ви співпрацюєте якось? Просто у нас в команде 3 капеллана, которые работают с военными и с полицией. Тут тоже проходят встречи с военными, отдельно с полицией, отдельно с военными. И просто мы хотим показать им, что они для нас тоже важны, они для нас не просто мусора какие-то, вот, а мы их тоже любим. И они делают классное дело, и вот, с ними тоже работают. Ми з тобою трішки за кадром говорили про те, що до війни, хоч ви вже й давно служите з командою в АТО, до війни ти була маркетологом в компанії, яка зараз поїхала з України. Ти, мабуть, точно не могла уявити, що ти будеш займатися тим, що зараз займаєшся. Наверное, да. Я не могла представить, потому что уже перед началом войны я стала реже ездить с командой, потому что больше времени уделяла работе своей. Вот. И я думала, что я уже потихоньку даже наоборот буду отходить от этого служения и больше уделять времени работе и где-то локально, служить типа в церкви там или где-то еще, да. Вот. И никогда не думала, что война придет в мой город, вот так вот, и я буду тут так служить и вообще работу свою брошу, потому что я очень сильно ее любила. Вот. А чому ти лишилася, чому ти не поїхала разом з своєю компанією? Для меня сразу же даже не становился вопрос ехать с ними. Я сразу для себя решила, что я выбираю свою страну, свой город, тут быть, тут работать. Даже если не будет работы, я знала, что Бог меня не оставит, и я буду тут. Мне будет чем заняться, это 100%.
До речі, помічали якусь різницю між готовністю людей чути слово тоді і зараз, до 24-го і після? Ну, конечно, потому что все стали молиться, это понятно. У всех, у атеистов сейчас нету это. Я больше, если говорить о разнице, то, что ты говоришь, то разница больше была тогда, когда перестройка была, и открылись возможности, мы в школы пошли, там, в эти же интернаты вот пошли, это 30 лет назад там было, и все. То тогда не было информационного, не было, можливостей. Да, возможностей не было, но и не было еще площадок этих, ни телевидения, ничего. Поэтому мы, по сути дела, вот кто куда-то приходил, я был тем единственным источником, кто мог людям просто показать Библию, прочитать что-то и все. И тогда вот эта жажда нового, она была особенной. Сейчас новое уже ничего нету. Как я вижу, по крайней мере, субъективно, конечно, но оцениваю все, потому что интернет забит религиозными разными штуками, телевидения, если люди еще телевизор смотрят, там и все, это все доступно, и все. Библия у каждого. Люди некоторые, я с людьми специально с некоторыми людьми говорил, у тебя есть Библия или Евангелие? Он говорит, я не знаю, наверное, нету, дай. Хочешь, на. Вот и все. Я говорю, пойди, у тебя, если есть полка книжная, если там больше 50 книг, там точно есть, может быть, даже не одна Евангелие. Люди приходили, говорят, я не знал, ты точно сказал. У меня 2 Библии есть. Одна русская, одна украинская, и когда-то мне Новый Завет в магазине где-то дали, и все. И просто люди не читали и не смотрели. Поэтому сейчас жажда не слушания слова, жажда, это то, что Господь говорит, это в малых пророках сказано, что я пошлю, будет жажда слова. Наверное, это еще не тот период, и там совсем другое толкование. Але точно дивляться інакше. Але точно інакше дивляться на це питання. Да, но у людей сейчас, людям нужны люди, которые носители не просто знания Слова Божьего, а они хотят потрогать меня, и тебя тоже, и нас хотят потрогать, и сказать, вы действительно верующие, то, что вы говорите, вы так живете, а нам надо к этому быть готовыми. Поэтому... ви таких людей зустрічали, які дивуються тому, що ви віруючі? Конечно, я знаю таких людей, я не хочу об этом говорить, у меня своя история на эту тему, то, что касается 30-летней этой, я могу эти примеры рассказывать, но это другая тема. Просто, в общем скажу, мне Бог показал, это просто милость Божия к моей душе, я тоже такой, не нытик по натуре, но все равно хочется иногда сказать, Господи, ты можешь хоть чем-нибудь подтвердить, что я вот это прожил, это 50 или 60 лет, и что это не зря. И Бог мне, по детскому моему желанию, иногда показывает и говорит. Приходят люди, которые я, когда работал на заводе, в молодости, еще до армии, 16-летним пареньком, начинал там, пытаться проповедовать, насколько мог, и все, и после армии пришел туда же, и все. И Бог мне дал тех людей, которые тогда слышали Слово Божие, которым я тогда дарил Евангелие, и Бог дал через десятки лет, одного человека через 30 лет, Бог мне показал, пришел, он сказал, благодаря этому я сейчас просто могу читать Библию, потому что когда-то с твоих уст это услышал. И для меня это я сейчас я благовею перед Богом, потому что не мы придумали это, благодать, она ж Божья, не моя. Все змінюється. Часи змінюються, обставини, а люди, бачите, пам'ятають, з чого почалося. Да. І це милость Божия. Это милость Божия. Поэтому сегодня, то, что вы говорите, если я имею право хоть какую-то сказать вам, вдохновение и все, ребята, мы думаем, что вот этот момент только важный, что люди будут проверять нас, и вас тоже, и все. Просто по-своему надо. Сейчас же очень много такого, и всегда это было такое показное что-то и все. Но сейчас тоже хватает разных суждений у людей, где найти настоящего христианина, который действительно подлинный, настоящий. Вот это то, чем люди будут проверять. Поэтому людям нужен человек, которого можно потрогать, физически потрогать, и человек убедится, что это действительно христианин. Я думаю, для тих християн, які залишились зараз тут, це буде великим підбадьоренням. Ваша думка про те, що людям, які шукають, потрібно когось пощупати, потрогати. А це ви придбали цей будинок? Ні, це громада дала цей будинок, але це тимчасовий, так.
Тобто це на рік вже домовились, що громада виділяє територію, яка знаходиться неподалік парку Григорія Сковороди. І там ми плануємо побудувати таку ж більш розвинену інфраструктуру, щоб там були тенісне, футбольне поле, тенісне поле, щоб діти мали змогу займатися спортом. Тому що в процесі виховання дуже важливий характер. Тобто ця проактивна позиція, коли людина, вона така не овочева, вона хоче щось робити, і вона це робить. І коли стискається з різними труднощами, вона продовжує це робити, не здається. А це спорт, це те, що можна придбати завдяки спорту. Такі особисті черти характеру. Так розумію, що це будуть, ви будете шукати людей, які будуть готові постійно з цим працювати. Типу якісь вихователі, ментори, тренери, як це назвати правильно? Так, зараз багато людей, хто хотів би працювати в команді. Роботи майже нема. Якісь з цих людей вони залишаться надалі. Тобто зараз, окрім того, що люди допомагають іншим, вони ще проходять навчання. Наприклад, на соціального робітника, тобто, щоб професійно допомагати людям. Тобто, знати, що запитати, знати, як з'ясувати, яка проблема є. І потім чи допомогти, чи звернутися, направити цю людину до тих, хто може допомогти. Це більш такий професійний напрямок. Що ми розуміємо, що коли людина до нас приходить з проблемою, ми говоримо, що йди помолись за цю річ. Це може теж допоможе, але треба комплексно більше. Комплексно, да. Треба розуміти, чому це так трапилось, чому вона до цього дійшла, які цінності довели її до цих речей. Які у вас найближчі плани на зиму, потім весна? Що плануєте? На базі цих хабів, які вже працюють, зараз нам треба пережити зиму. От я скажу так, тому що, наприклад, взяти той же Ізюм, там багатоповерхівки, і в деяких в них є перший під'їзд і останній під'їзд. Центру взагалі немає, тому що російські танки займалися танковим біатлоном і просто зносили ці дома. І в багатьох немає ні опалення, ні світла, нічого. Тому зараз ми займаємося якимись теплими речами, якимись там дуйками, газовими пічками і таким іншим, дров'яними дровами, щоб люди змогли пережити цю зиму. Наприклад, тут, в Високому, люди проводили вже табори дитячі. Було декілька таких таборів. Є освітні програми, де діти можуть працювати руками з батьками. Різні там і робототехніка, і різні, щоб діти мали розвивати свої здібності, формувати свій характер. Наші мрії наступні, тобто на базі цих хабів, в цих районах міста, де ми вже відкрилися, ми мріємо придбати ділянки якісь, і щоб там зробити таку більш розвинену інфраструктуру, де буде у дітей спорт, де буде освіта, виховання і таке інше. Я так розумію, що оцей будинок, який поруч із нами, тут ви будете розгортати один із проєктів. Так, хлопці, дивіться, тут треба по дерев'яхам. Тут треба осторожно, хлопці. Добрий день. Тут ми плануємо зробити клас для навчання IT-програм. Це буде комп'ютерний зал. Тут у нас будуть стояти комп'ютери та
куточок, де можна зробити каву, чай, щось поїсти, таке щось гаряченьке. От. У нас буде нова програма. Стартуватиме в новому році. Будемо робити всяке навчання англійською мовою, по дизайну комп'ютерному і інші IT-послуги. Хто зможе приходити? Всі, хто тут Всі поруч? бажаючі. Основна категорія – це діти з інвалідністю, та там, які напівсироти, з втратою опікуна, або матері-одиначки, потім беруться ще бажаючі діти, які з переселенці є, ну і всі бажаючі. Якщо залишаться місця, то там надаються безкоштовні послуги повністю, а ті люди, у яких є можливість, там йде з якоюсь там знижкою. Яка ваша, ви зараз втілюєте цей проєкт, я розумію, що в умовах, в яких ми живемо, щось будувати і створювати, це надзвичайно великий виклик. Яка ваша внутрішня мрія, от вас і вас, з приводу того, що має з цього вийти? Можливо, побудувати, зробити ремонт, в глобальному плані. Освіта. Освіта – саме головне, тому що в наш час зараз немає навіть часу, щоб виходити дітям вчитися в Zoom. Тому ми тут плануємо зробити такий центр, де є можливість і погрітися, і скористатися інтернетом, ще й навчатися. Тобто, щоб покоління наше було з освітою. Я скажу більше, це інша країна. Ми маємо на меті того, що ми робимо, іншу країну, іншу громаду. Тому що діти, вони мають навчатися іншим цінностям. Ми зараз, коли переможемо ворога нашого, то ми будемо працювати далі над внутрішнім ворогом. Тобто це корупція, це коли люди готові запродати свою душу за якісь копійки. Тобто наша мрія, щоб діти виростали на інших цінностях, щоб вони розуміли, що їх дом – це їхня громада, що це їхнє майбутнє. І тоді наша країна зміниться, тоді ми будемо жити по-іншому. У нас буде клас, діти навчатимуться малюванню, потім ручному якомусь майстерству. У нас на постійній основі викладачі займаються з дітьми, вони роблять там ліпку, малюють постійно щось, роблять ці різні поробки. Максимально займають дітей. І у нас ще один буде кабінет тут. У нас будуть ще викладати психологи в ігровій формі, щоб не лякати дітей. Також це займається психологією, щоб дитина себе відчувала в безпеці, щоб не звертали уваги на війну. Тут у нас буде невеличкий кабінетик, де зможуть самі викладачі підготуватися. Всі підлоги, все робиться для того, щоб могли заїжджати сюди люди з вадами на інвалідній колясці чи ще щось. Так що все продумано максимально. Так, ми більше зараз сконцентровані на молоді. Коротше, наш НІХО, він більше як сімейний клуб, окремо працює з батьками, окремо ми працюємо зі своїми підлітками, але ми хочемо зробити підлітковий рух, чітко спрямований на тим, кому 11+. І в нас є така велика мрія для цих дітей, вже тих, хто в 5 класі і вище, розпочати щось типу репетиторського центру, де ми могли б допомагати їм навчатися, просто допомагати робити домашку, тому що зараз дистанційною освітою дуже все погано. Деякі діти, які до нас ходять, в них навіть немає смартфонів, через які вони могли б зайти в Zoom і просто То вони просто не навчаються зараз? Вони не навчаються. Тому ми бачимо зараз в цьому потребу. Шукаємо ресурси, розуміння, вибудовуємо якесь бачення. Я так розумію, що вам потрібно більше технічне якесь забезпечення для цього. Люди є, а потрібно більше техніка, приміщення, якісь такі штуки, правильно? Так. Ми поки зараз, скажімо так, все на рівні реально мрій, роздумів. Ми розуміємо, що в принципі ми можемо почати з того, що вже є там в самій церкві. Але якщо в ідеалі, ми б мріяли про якесь своє зйомне приміщення десь тут на районі, де
Скажімо так, тоді набагато легше було б запрошувати нецерковних підлітків. І ті, хто мають якийсь стереотип щодо церкви, вони б могли б туди приходити безпроблемно. Ось. Люди, які б могли б викладати, в нас, в принципі, є. У нас є люди з педагогічною освітою. Тому це така наша велика мрія. Да. Мы плануем так, мы говорим: Господи, где ты нас хочешь использовать? Ще не відповів Бог? Не, Господь постоянно отповедает. Нужно, там нам звонят, нужно поехать там, в Золочевском районе, там переселенцы, поселок Фиски такой есть, повезти гуманітарну помощь. Ще хочу сказати, що очень многие наши братья, які виїхали, сестры, верующие люди, они выехали туда, но они там остаются душой с нами. Они помогают. Там организовывают миссии, сотрудничают с миссиями, сюда приходит помощь, присылают. Если бы не их помощь, то мы бы просто здесь не смогли жить. Работы нету, да и сами не смогли бы жить, и не смогли бы ничем помогать. Но действительно, поэтому мы остались здесь, но без их помощи, которые выехали за границу, мы тут ничего не сделали. Вот они присылают помощь, и там мы слышим, нужно поехать туда, в тот поселок, повезти там. Поехали, раздали помощь, рассказали о Боге. Хотите слушать дальше? Хотим. Давайте назначим там у кого-то дома, там одна верующая сестра, будем у вас собираться. Да, будем. И вот мы сейчас ездим каждую субботу в тот поселок. Извините. Каждую субботу ездим в тот поселок, и там проводим такие вот богослужения. Якби війна не трапилась, такого б не було б, такої можливості. Не було б, да. И даже просто война началась, мы начали ездить в Хорошево, вот, в дом престарелых. И представьте себе, ну, знаете, как старушки лежат, оно с этими памперсами там, ладно. Но когда мужчина, вот он, качок такой, видно, что он, а его просто плитой прибило, и он теперь не может ходить. И вот он беспомощный такой. Буквально месяц назад он был живчик, и все хорошо у него было. А вот он лежит, и понимает, что я с ним вот разговариваю, а у него сутки памперсы не менялись. И он себя чувствует, ну, как мужчина, это просто, ну, это очень тяжело. Я просто сейчас смотрю, как для мужчин, для таких, которые не были вот буквально за несколько часов, там, месяцев, дней, они становятся такими. Это им очень, очень тяжело. Там депрессия сильная депрессия. Вот, знаете, и понимаю, что спрашиваю, почему, в дирекции спрашиваем, почему, что не меняют. А нет, а государство не помогает, потому что сейчас все, нет, невозможно. И вот тогда мы понимаем, как хорошо, что Бог так сделал, что те братья, которые уехали там в Германию, они миссии памперсы присылают. И сейчас вот дирекция, они очень-очень довольны и благодарят Бога. Ріта, який Харків для тебе зараз? Якщо чесно, мені здається, я перестала його любити. До війни дуже любила своє місто. Зараз це місто, яке викачує з мене сили, і я це бачу з кожним днем все більше і більше. Я нещодавно мала змогу виїхати з Харкова. Взагалі я зараз практикую періодично виїжджати, тому що залишатися постійно в Харкові неможливо, бо тебе накриває морально, фізично, повністю. І перший раз я виїхала в середині травня на декілька тижнів, і от останній раз я виїжджала декілька тижнів тому, я їздила в Ужгород до подруги. І я коли приїжджаю у місто, в якому не відчувається війна, для мене Ужгород, наприклад, це місто, де не відчувається війна. Бо там, не знаю. Так, там інакша атмосфера. Я приїхав з Києва, я це відчуваю тут в Харкові. Там люди живуть цим життям, вони просто спілкують. Ну, нібито тут теж є, але просто тут якось навіть у повітрі ти відчуваєш цю війну. Харьков живет, очень коммунальные службы работают. Все, то есть я считаю, что вот первые дни войны, когда мы ездили, припустим, нам тоже звонят, там остались наши старички остались. Дети уехали, родители то ли не захотели, то ли не могли. Поедьте к ним, мы их возили, да и сейчас продолжаем. Возим кушать, там продукты, помогаем. Это было, на дорогах было страшно. Стоят обгоревшие машины, разрушения, все. Фуры эти. И пустые дороги.
И после дороги мы едем, как будто апокалипсис. Никого нигде нет. Ничего не работает, эти троллейбусные провода лежат на земле. Жуткое зрелище. А сейчас мы видим, что город живет, город преобразился. Все, где разрушения, убирают. Даже если что-то случается, все равно прилеты есть. Сразу же убирают, сразу же отстраивают. Мы видим, что Харьков хочет жить. Пустой город по сравнению с тем, что он был. В июне, в июле, вот, допустим, есть районы, где ребят было реально много, выезжаешь в центр и дальше, там, ну, реально там 2-3 человека можешь встретить, то есть это первое. А второй момент, то, что вот какой-то был период, люди многие позакрывались, те же самые христиане, вот настал тот момент, когда, знаешь, ничего не хотелось делать, то есть давайте, я думаю, там, приехал с идеями, приехал с проектом, а людям просто надо дома посидеть, посмотреть сериальчик или просто выдохнуть надо было, а кого-то, может быть, надо было, наоборот, отправить там на западную на несколько недель, чтобы он просто выдохнул и поменялся. Второй момент, я вижу, что вот поменялись, наверное, люди, потому что многие в церквях сидели и чего-то ждали и терпели до последнего момента. То есть сейчас, мне кажется, люди, которые есть с идеями, с проектами, еще что-то, они не будут терпеть, они не просто будут брать и делать то, к чему они призваны, и уже под это, может, будут либо искать церковь, либо сами что-то организовывать. То есть пошел вот этот, наверное, Пошла мобилизация такая, да? Сдвинулась с мертвой точки. Потому что многие сидели, знаешь, вот у него была классная идея. Он раз пришел к пастору, мы дали по рукам. Второй раз дали по рукам. Третий, он, ну все, я сажусь, и я ничего не буду делать. То есть сейчас, мне кажется, если даже будут бить по рукам, он просто развернется и уйдет в другое место и будет продолжать делать то, что делал. Вот, то есть это те отличия, которые вот увидел. Плюс по церквям, если вижу, много людей уехало, но при этом много людей добавилось, те, которые занимают соседи с улицы. То есть церкви сейчас, по суті, всі забиті. З Харкова багато людей поїхало? Да. Чи багато людей приїхало сюди навпаки? Для меня это было на самом деле удивлением. Во-первых, с Харькова уехало, но и много сюда, кто приехал миссионером, именно сюда послужить. Для меня это вообще, наверное, отдельная боль. Наши пацаны многие переезжали, а многие пацаны сюда приехали с девчонками, просто миссионерами послужить. И они приехали еще в апреле, в марте, когда здесь еще жесть была на самом деле. И ты смотришь на такие, блин, это реально круто. Тобто змінюється підхід і змінюються люди, змінюється настрій, змінюються цінності. Второй момент. Вот то, что я еще увидел именно в Харькове. В баптистских церквях всегда девчонок, знаешь, где-то вот так припускают. Наверное, во всей Украине это есть тоже проблема. Наверное, первый момент, почему я даже вернулся в Харьков, мне просто стало стыдно. Почему маленькие девчонки ездят где-то на Салтовке, эвакуируют, где-то открывают новые проекты, а мы где-то пацанами просто пересидимся в тепле, где нам все хорошо. И, наверное, вот это была одна из первых мотиваций, почему вот даже возвращаться. Мне реально было стыдно. И вот девчонки, то, что вот сейчас смотрю, реально очень многие девчонки проявили себя с крутой стороны. И чаще всего девчонки занимают лидерские позиции, двигают проекты или что-то делают, потому что пацаны либо уехали, либо просто ничего не хотят делать. Мы снимали интервьюшки и снимали девчонок. 3 девчонки с 3 одинаковыми болями. Почему Аня занимает сейчас лидерскую позицию подросткового служения? Уехал пацан. Рита, почему занималась? Уехали пацаны. Та же Лиза говорит, почему она организовывала? Потому что нету пацанов. И когда мы говорили, мы хотели снять с одним человеком интервью, я говорю, так подождите, эти развалы я организовала. И вот таких девчонок, я понимаю, что еще, наверное, по Харькову еще несколько мы знаем, потому что они скромненько сидят и им не дают возможность высунуться. Яка твоя в контексті умов, в яких зараз знаходиться місто, в якому ти живеш, і місто, в якому ти служиш, найбільше твоє таке бажання, яке б ти хотіла, щоб втілилося, яке б ти хотіла побачити тут? Ну, конечно, все хотят, чтобы закончилась эта война, вот, и чтобы отстроили там все эти здания, которые пострадали, которые, ну, такие достопримечательности Харькова. Когда проезжаешь просто по городу, там даже по той Салтовке, очень больно на это смотреть. Вот, и хочется, чтобы вернулись сюда люди, которые тут были, чтобы город продолжил жить так же, потому что для меня сейчас мечта — это просто прогуляться по вечернему Харькову, где горят эти фонари, и такая атмосфера, на Хатобе там скейты ездят, играет музыка. То есть сейчас такого нет. И когда я там приезжаю в Киев или
приезжали, ну сейчас я не знаю, как в Киеве, но летом, когда мы приезжали в Киев, во Львов, там такая атмосфера, а в Харькове это нет. И ты такой, почему в Харькове этого нет? Вот, для меня сейчас большая мечта, чтобы в Харькове закончился комендантский час, чтобы включали фонари, чтобы город жил, потому что в 4 часа темнеет, и все, город вымер, все, ничего не работает, ну, работает, но ничего это особо не... А люди, от ти спілкуєшся і служиш з людьми, вони готові до того, щоб таке життя повернулося? Тому що всі в різних таких емоційних станах, можливо, комусь не потрібно. Ну, не то чтобы готовы, некоторые не верят, что это вернется, потому что как? Типа, что должно произойти, чтобы закончилась война, и вот что может произойти, что вернется все так, как было. И люди уже подстраиваются под то, что сейчас происходит, уже там покупают генераторы, уже там, ну, как бы все уже готовы к тому, что вот мы там так зиму переживем, и дальше так будем жить. И многие не верят в то, что это все может закончиться. Ну, зачастую большинство. Ти більше віриш? Не, я просто служу. Не то, чтобы я там... Если бы я верила в то, что оно закончится быстро, то, наверное, я бы уже умерла от своих надежд каких-то. Не, я просто знаю, что я тут, я делаю, служу, и не знаю, и нет такого, что я жду там, что в мае закончится или до Нового года закончится. Нет, такого нет у меня. Я верю, что это когда-то может закончиться, но приспосабливаюсь жить так, как... В умовах, які... Да. Хтось пам'ятає Харків одним, я пам'ятаю його взагалі по-своєму, але однозначно можна сказати, що він став іншим. Іншими стали і ми. Ми по-різному сприймаємо інформацію, по-різному сприймаємо новини. Ми навіть служити стали по-різному, тому що потреби змінилися. І погляди змінилися, і люди інші з'явилися. Все змінилося. Я думаю, що кожен з вас, слухаючи історії наших героїв, зрозумів, що це не просто про плани і мрії, а це і про білі, про переживання, про виклики, які хтось проходить, а хтось не проходить. Я дуже радий, що ми змогли показати Харків саме таким, в процесі змін. Думаю, за пару місяців він стане ще інакшим. Але то вже буде зовсім інша історія. Вже скоро ми поїдемо в інше місто для того, щоб показати, як воно живе і які настрої зберігаються там. Тож, якщо ви хочете, щоб ми приїхали саме до вас, пишіть своє місто в коментарях, і ми приїдемо і дізнаємося, як ви там. Та й взагалі було б цікаво дізнатися, що ви думаєте про цей формат і наскільки важливим для вас сьогодні є бачити, як живуть інші. Побачимось. 15-й день. З кожним днем усе складніше. Мозок потихеньку розпаковує дійсність. Уява намагається вибудувати причинно-наслідкові зв'язки і прорахувати, яким може бути наше майбутнє. До цього дня я жила за принципом Скарлетт Охари. Я подумаю про це завтра. Але вчора хвиля накрила з головою. Мабуть, це досить природня криза. Усі ми проживаємо щось подібне на зламі життєвих етапів, коли щось кардинально міняється. Коли випускаємось із школи чи університету, коли влаштовуємось на нову роботу або переїжджаємо. Зараз же наша локація та ж сама, але місто змінилося і люди навколо теж. Вчора не могла заспокоїтись, не буде нашого ком'юніті. Не зберемось ми більше з підлітками Teen Spirit за вогнищем, не пограємо з благодатною молоддю у волейбол, не поплаваємо з сімейниками на сапах на безлюді. Ми розсипані по Україні і Європі. Тепер, щоб попити чай разом, треба подолати сотні кілометрів, і все через кляту війну. Можливо, хтось переживає щось схоже. Минуле важко відпускати, і хочу залишити тут пару думок, які допомогли мені заспокоїтись і стати на шлях прийняття дійсності. Задалась книжка Віктора Франкла «Людина у пошуках справжнього сенсу». Немає причини відчувати жаль до людей похилого віку. Натомість молодь повинна заздрити їм. Це правда, що старі люди вже не мають ані можливостей, ані нагород у майбутньому. Та вони мають більше за це. Замість можливостей у майбутньому вони мають реальності в минулому, можливості, якими скористалися, сповнені сенси та реалізовані цінності. Нічого і ніхто не може відірвати у них активи минулого. Те життя, яке ми проживали, ті моменти, які були сповнені щастя, завжди будуть з нами. Це наше надбання, яке ніхто не відбере. Тому не варто плакати за минулим. Треба витерти сльози, хоча б тепер нарешті подякувати за життя. Подякувати за мирне небо, яке висіло над нашими головами так довго.
і яке ми не вміли цінувати по-справжньому. Друга річ – це майбутнє завжди потребує змін. І навіть якби війни не було, все одно життя ніколи б не залишалось статичним. Дорогі люди б переїжджали, лікарі оголошували б невтішні діагнози, а влада ухвалювала б не завжди правильні рішення. Не варто ідеалізувати майбутнє без війни. Воно у нас було, і ми не усвідомлювали свого багатства. Третя річ – це те, що смерть завжди поруч. Просто в мирний час ми цього не помічаємо. Дні нашого життя у руках Бога, і 10 людей з 10 обов'язково помруть. Просто хтось під завалами у Харкові, а хтось від тромбу у Німеччині. Війна просто відкриває нам очі на дійсність. Ми слабкі люди. Ми не контролюємо так багато, як думаємо. Де б ми не були, смерть може привітатись з нами будь-яку хвилину. Тож не варто переоцінювати себе.